Ікс. Вітамшки всім. Вітамшки по всім. Рад бачити. Ось. Ну, сьогодні два гейму, то вже 2 дні. Ті болі у його не гуляли. Ні, болі. А ось... Ось мені насамрэч нават ніяк нема жадання будувати. Ауф? Які ауф? Ну я ж казав, я зробив капелюшки під гэта, під кожную гульню. Могу включить ауф. Мне падаецца, гэта больш пасуе да гульні, ці не? Ладно, зараз будзе ауф. Так. Зараз. Ну, Боже, ну чому гук пердіть? Ось пердіть гук? Ох уж гэты крэатыў. Щось яны сапсавалі з апдэйтам. Ну, у мяне ў слухаўках гук пердзіць. Ось. Крэатыва нарабілі непрыемнае. Боже, ну як яны пиздіть? Не, ну гэта непрыемна зусім. Ну ось так, цяпер кауф. Што ж з гукам-то? Ты... Так, да? Так як же тебе выправить-то? Вось сёння прыйшло обновление на аудыодрайверы да аудыокарткі. І як заўсёды яны штосьці зламалі. Што гэта такое? Боже, які паскудны гук без усіх фільтраў. Ну так. Ну, я ж додав, його можна в будь-який час використати. Зараз, певно, виправилося. Яно чомусь з ніяким часом почалося. На початку, коли я запустив, гук був на. Ось. Дурня ніяка. Я Дмитрий Вітанушкін. Що ти як? Здорово, нормально. Що? Кажу, здоров, нормально, ти що? Ну, так само, норм. Сьогодні намагався помаятися з ТТСом, text-to-speech на белорусскую, боже, там і кода, і що-то там ще, і купу усього усталювати. І у виніку абскрипти все посипалися ніякі з канали. Понятно. Text-to-speech. Тобто пишеш і озвучується. Так, я я уже у гульні. Я навіть думаю, мабуть, що мені і не будувати нічого. Кажу я, і праз паўгадзіны зноўку пачнецца, я сябе ветру. Так, што па ежы? Я зараз заходжу на сервер, а ти будуєш, да? Не, ну насамрэч ёсць што зрабіць, нужно пераўсталяваць дах адусюль. Але не. Ну, саламяни замінять. Ну то потім. Не обов'язково прямо зараз. Головне, що він є. Давай, у нас треба нам закривати якось рівнини вже. Ну, я ось думаю. І переходити до самого головного. Там, де ми ще не були, правда? Ну, Міс Ленс і ти, де я, все ж таки були там
Не то, каб дасканала там як ви ўсё зрабілі, ну, прынамсі я. Ось, а є ж яшчэ Эшландс. Ні, ну Місленс я так-то не пройшов повністю насправді. А, ну ось, як і я. Я сосиски Я готовлю. побігав там в їхніх данжах, ресурси деякі налутав, да? Типу отримав там нові ці от новий камінь. Мгм. Але по суті я боса не вбив. Зрозумів. Ну, а я тоді здобував гэта нове железо і так і нічого і не зробив з його. Бо його треба було перевести, я там качаю не заповнив. Я сосисок там наробив, склав. Нафіга сосиски ти робив? Та ну дорого іншої їжі, якби йде. Ось гэта які. Так, то окей. Просто забагато то сосисок прям уже не роби. Ну, я, звичайно, беру з собою пастоси. Так, кров'янки, насамреч. А, борошно. Кров'янки, до речі, кров'янки. Ну да, ми можемо робити кров'янки, так то у нас вже багато цих. Мені пів крові, так що нормально у нас з кров'янки буде. До речі, на хаті, знаєш, просто так, типу, як мати виносливість, витривалість таку якусь достатню, замість повидла, можеш готувати, знаєш що? Зараз скажу. Цибулевий суп замість повидла. Типу, Ага. в хаті так бігати. А, 3 цибулі і все. Зрозумів. Так. Борошно скласти. А, так борошно є. Ага. Так, тоді нароблю зараз кров'янки. Треба. А, робше. Еще ж поодинке виготовляється борошно. Некілька полей треба, напевно. Вітаночки, станочок. Так, ока почухать. То моє тамака. Угу. Да, шмат не наробив. Боже, гэта зараз зноўку ляцець высаджваць ячмень. Роз'їхав. Там ще ячмінь переробляється в цьому. Та певно вже пародні млини були. Ні-ні-ні. Ти все позабирав? Дик там 2 одинки випали і все. Окей. Ти що, прям кров'янку наробив? Ну так. Ну треба ж не тривалость. Ну, тут ще 11 всередині залишилося. Ой, дорого есть. Зато як потужно. Потужно. Фазан? Ні, фазану поки немає. Я не знаю, що справді дорого.
Головне, нам просто треба, щоб у нас було немало ячменю, та й все. Ну, ось, Ячменю прям так прям багато не просить, насправді. ну, ось просто треба ж його висаджувати, це пригода на 20 хвилин, або висадити його там зовсім на якесь шалене поле. Ой. Можна прибрати льон, і з тої ділянки, де льон, туди так само ячмінь почати піти. Сажати. Да, нехай там льон у нас щоб було запаски хороші. Да, на переробку цієї. Ну. Ну, просто можемо розширити загалом поля. Мгм. Я думав би, що нам треба буде розширити поля насправді. Типу, наприклад, може вокруг того камінюки побудувати ще. Ну, насадити. М. Можемо навіть зараз цим зайняти. Це не будівництво. Ну, так само не вельми весела справа. Ну, я могу зараз просто позбирать и все ж таки. Ну, Ти висаджую. можеш піти позбирати, я почну розширяти тоді. Угу. Так. Я вже лежу. А. Ой. Что там грукає? Хто ж то б'є? А, ти маєш на увазі тих каточків? Такого тебе. Вампірку. Іншую. Ну, уявляєш, іншим часом пам'ять працює. Але то недокладно. Ага, поболее. Ну, все равно ж добре. До Вільно. речі, все виросло. Это голд? Ага. Це Зараз зліток? я кое-что зробити, хоча. Но. Ну это подобно на злиток. Отдай. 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 Зараз я прибігу і відпираю. Візьми ще цей штуку, щоб яка це як його. Мотиву, щоб зрівняти тут дещо. А, так у мене эту ще завжди з собою. Так, ви нічого не бачили. Гэта не будаўніцтва.
Я щось почув. До стоматолога? Я просто меч до стіни причепив. А ви одразу причепив. Здувся. Жак. Так. Что я хотел? Так, мотыга Йоа. И Захарас. Ладно. Ну, лёну, я так разумею, все ж таки запасы будут неблаго. Просто можно, гляди, пакуль высаджваеце все ж таки гэты ячмень, насенне лёну пакінуць просто, не перарабляць. І калі спатрэбіцца, просто ўжо потым высадзіць. Можемо, так. Ні, насправді, хоч невеличку частину льону все одно посади. Ну, гляди, зараз 364 у мяне ў кішэнях. 384. Ну так, Фоксі, ну... Знаєш, скільки? У мене 712 ячменя. Ну давай, буду высаджваць. Альбо ты хочаш? Ага. А забяры тады лён. У мяне месца не хапіла на... Я склаў. Ну так, да що з тебе? Ну... Ты ж бачила там на стрыму тое, што... Дзень пачаўся, калі я яшчэ нават на базе не быў. І я не упэўнены быў, яна захавала ці не. Да чаму пярдзіць так гук-то, ё-маё? Так, напэўна, тут такое ўжо не варта высаджваць, вось так. Чекай. Ага, так, бачу. Лыханы крэатыў, божухна, як мне цяпер давесці. Потом яшчэ, напэўна, прыйдзецца неяк драйвер вяртаць на мінулую версію. Яшчэ яны пакінулі яе дзесьці. О, зараз не пярдзіць. Дзіўна штосьці. Ну, у вас норма, у мяне ў слухаўках ось пярдзіць. Я, конечно, сёння шмат з гукам там прышпіліваўся. Але ўсё роўна нічога не змяніў у выніку. Сёння яшчэ хацеў які-небудзь VST Voice Morpher
усталювати. Капець, ще хуткий доступ до його був. Зміняти голос під час гульні. Ее, конечно, спеціальна програма, але ну такое лайно. Як завсюди на підписку підв'язане, по-другое, ну гук псує сраку. Новые стежки те, что помпаваў чамусь да АБСу не подтягиваліся. Уху-ху-ху. Неудало посадил. Бля, яму гульня апошні час менавіта з нейкай працай. Ой, весане. На мытні папрацаваць. Друзі, вітаночки. Вітаночки. Дякую, Ельн, за рейд. Вітаночки рейдерам. Вітаночки, Єжмазк. Як у вас стрім прийшов? Як у вас поклі Ктулху? Шо? Вітаночки рейдерам. На вежу полізем, ні? Думаєш, їм рада? Да, можемо полізти на вежу.
Мені так писати, що я поки стріла нам фарбую. А, добре, добре. Так, так, Регана. Вітанушки, аж 347 патата. Мушкету 12. Що? Добре, ага, файненько. А поки ж ктулху, гэта, ну, класічны жахасцік ці больш як квест, просто у гульнях все ж таки по Лоукрафту неяк так ужо шмат. Но наконт хваста я не ўпэўнены, што атрымаецца, тым больш лапкі, ну, насамрэч гэта дзесьці стрымы 3 таму з'явілася функцыя у нас тут на канале. Вось, і яно ідзе праз вебку. То бок там апрацоўка па звычайнай статычнай выяве. Ось, і я сумняваюся вельмі, што неяк атрымаецца гэта зрабіць. Там как быў бачны хвост, да ё-маё, я высаджваю абы куды. Тым больш мяне, каб нават адысці і паказаць хвост, мяне проста прасторы не хопіць, каб адысці. Дэтэктыўны квест. Ага, зразумеў. Дарэчы, дзякуй за фолоу. Будь ласка. Запрашаю, вітанышкі. Ёй, тут дарэмна высадзяў. А у нас тут крыху вікінгскага фермерства. Хто кажа, што не кот? Ну, просто мне трэба адысці падалі, у мяне за спиной сцяна ідзе. Ось. Просто каб паказаць хвост, трэба вось далей адысці. Каналка нейкая. Ага. Зразумела. Да ё-маё, да што яно тут табе не хоча расці? Ладно, я высадзіў, што мог. Вось, у нас тут Вальхейм. Хочам сёння скончыць 5-й біём, пайсці на 6-е. Дагэтуль, это ўжо 16-й стрым. У нас было бясконцае будаўніцтва. Амаль што заўсёды. І рабілі розную прыгажосць. Я боюсь, як тільки ми зайдемо в містенс, ти там добудеш новий камінь, це знову продовжиться. Я ўжо не хачу, шчыра кажучы, улічваючы, што я ўжо зрабіў сутарэнне, а гэта прыбіраць фундамент, і ў выніку гэта пасыпецца ўся хата, улічваючы вышыню даху. Такіх прыгод уже не трэба. Я зрабіў, што мог. Я 3 дні вось гэта вось будаваў. Вітанушкі, нервны. Ну, шмат розных. Фенрир, пэўна, ну, у выглядзе ваўкалака у нас ж былі. Наче ж выходзіць, не нагадаеш, просто ваўкалак, ці ён адзначны як Фенрир? Плеєр-крафт, ти маєш на увазі по босамі? Не, уначы у гэтым, у снежным біёме. Ну, Фенрир. Ну во, тады я. Йормунгант, а вось гэтага не ведаю. У нас вось цэлая вёска вікінгская. Вось гэта порт. Ёмы. Эрыка, вітанушкі. Дзякую за рэйд, вітанушкі рэйдерам.
Тодор, вітаночки, вітаночки, давно не бачили. Як у вас справи? Чого цікавенького? Як Стримчанський пройшов? Так, гігантські зміяки. Ну, не, пакуль... Ну, да я не упевнений, що тут таке буде. Його в Ігдрасіль, чи як я називається? Да. Угу. Ну, до яго доплыть нельга. Это просто небо такое. Вітанки мегапозерские. Мяу. Вітанки. Ой, я не так давно навучился ворушить лапками. Я набагана, але ну працює. Як ви там, Ака? Ну, саме шалю. Так. Ну що, поле я висадив, Так, я... Тепер як з того мема. Ну так. Я бачу, ти мімчики скинув. О. Ось з учорашнього. І ось на що подобне пили. Ось я це значу. Ну, вовк пустий, каб зручней було. Ну, а як інакше? Як опрануть в таким випадку? Так, зараз ячмень у млини запхаю. Так, а ти зараз комаров лупиш? Да, вже налупив. Я хочу тут, знаєш, що зачистити. Тут невеличкий аванпост фурлінгів. Може там є цей спав, точка спавна цього боса. Ага. Подказка маєш на увазі. Так, зараз я тоді запхаю решту этого ячменю. А питання куди? Куди я його скласти? В ячмінь. Там, де борошно. Добре. Тоді бігу до тебе. Ось, кратей у нас ось. Ну, зараз кратенька екскурсія. Ось я тут таки побудував кухню таку пригожу вельми. Ось. Там хлопці будувалися, но вони вже не гуляють, ну, хата засталася. Это у наш королевский лоточек, королевский сральня. Так, ну ось хат моя, яку я 3 стрими будував. Ті 4, я не пам'ятаю навіть. Ну, в'язниця її. То ще... Конечно, я будував так, що у мене FPS окажуть просто до вибачення. Ну, я ще не все пригожу, все, що хотів. Я дальню все ніяк не дороблю. Балкончики. Так, ну і відпочивальня. Так. Зараз. Ось хата Едміта. Так само вельми пригожа. Боже, хто у мене знову куху пердіть? Ну чому? Ой, боже. І ну ніяк з часом приходять. А ось у нас майстерня тут така з шафками і з усім там. Ой. Так, льон виробився, добре. Для печи. Ну, короче, такая пригожость. Так, ладно. Що його? Тут я вже майже все чисто. Ага. Ну. Заповнений каточок, зараз покажу.
Ти ж цей двозірковий мені влупив на пів хп. Хто? Огр? Ні, це не огр, це звичайний чоловік. Мені як до нього піднімався, він мені списав в лице чисто. Люди з донати. Тут, до речі, немає цього позначення спавну. Ага. Ну, треба буде зараз обшукувати. Так, безпека дітей. Де вона взагалі знаходиться? Ну, ти маєш на увазі той знак? Ну, десь випадково шукати, мабуть, в вёсках якраз таки. Я вже не пам'ятаю, ніяк випадково строкав. Так, образи, смотрим, що тут легше, ніж образи інших, але свої образи. Угу. Засудження. Напевно, приблизно все такое було. Більш-менш. Жух, на як отсюль вийти-то? Там не те, що вихід є. Ну, я вискакнув у виніку. Так, ну зато можно комарчика полутать. Єдине, що нам, конечно, уже чорне железо-то і не потрібне. Носів комарів вже десь майже стак. Та все равно буде потрібно. Ні, так, ні, якщо бачиш це, то, звісно, лупи. Але, типу, я, наприклад, досить добре. А, в сенсі, как не жартовали, то, что 5 готовы и так далее. Смола jeszcze? Да, тут ще є смола. То таке, до речі, ти... Боже, ну які там пухляри, ті як каких-то каратей б'ються з гоблінсами. Забіжав в цей, в поселення. Ну, я побач з ним. При Альфу Індія гульня білоруса. А, Індія гульня. О, а ти якої міновіто? Як? Бляха, ти що робиш? Шаманов засек. Ай! Ой. Жух, на тривалость куди поділася? А от пости, а одного-то нічого. Ой. Треба буде поглядіти. Як? А, так, класно, ага. О, це видатно. Добре, добре. Я потім погляжу. Божух, ну я ліки виклав. Турань! Турань! Щит пасовано загубленим плея. Ніяким чином. Ага. Ну, это файно, файно. Ага. Ну що, Добре, дякую. це поселення? Да лихо його веде. Мені вже лапки чесалися, щось типу почати робити, окремя будівництва. Ну, в них немає, я так бачу, типу, цього місця, що ти дізнаєшся звідки. Я би перше би через річку там десь, тому що на цьому березі я вже все перевірив. Угу. Добре, добре, погляджу. Дякую. Дякую ще раз за рейд. А що у вас самих як справи?
Или уже Тодор вернется до стриминга. Покрыся. Угу. Правильно. Краса. Угу. Зрозуміло. Ну, это речь потребная, конечно. Самому не забаві прийдеться, я так чую. Десь там як шукать. Один. Угу. Идите глядеть. Бум. І зник. Тут смола. Ага, jeszcze. Ну, у нас покуль запаси є. Да, просто поставити тобі мітку. Так, я покуль не бачу, де. Во. Угу. Не, я, на жаль, не ведаю. Но, мабуть, Гомзик може підказати, но я не упевнений, він сам не так давно працю шукав. Ще смола. Да що несеться, ось де вона була раней. Коли ми її досель шукали. Далее темный лес. Там. Не, я не за то, я не смолу, а тим, де шукати далі. Якщо ти поставити помітку. Угу. Так, зараз. Вот ти тут лютаєш. Тут уже гора. Ага. Ау! Да ну, ай-яй! Ах ти ж курва така. Да, зря ти прям на них попав. Да я не позаду, ззаду прийшли. Ось тут ще одна смола. Да пошла эта смола у пекла. С такими пригодами. О, а ти я лінку побачив сидів. Вже дальні. Це пригожа. Так, почалося. Ну, чесалася дубка по пригоди. Ну, ось дочесалася. Бада-бум. Да, бум, так. А у нас же ж ще давним-давно скончилося місце під ось такі нагороди, і тому у нас з'явилося ось що. Цікаво, чому Stream Element з'явився. Ну, і воно йде за Loyalty Point Stream Elements. Так, все. Подивлюсь, есть. Юх, я потела свое. Где? Так, і накольки далеко? Ну, норм. Тільки, конечно, мені по дорозі зараз комари за дубу покусаються. Я чесно зараз дивлюсь файт двох бикоящерів проти пухарів. О, це епічно. 3 бикоящера. Угу. Туди тих пухляров. Пухарі здохли. Туди їх, ось. Бикоящери, не лізе, що? Це карма була.
Мне не може каточка шаплять. Ой, конечно. Это голд? Это злиток? Но... Ну это подобно на злиток. Отдай. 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 Так мы ж зараз золото не шапляли, а? Ти не котик? Блядь, ти не котик! Сука, ти не котик! А! Не прибег. Если у меня подозра, что все ж таки это не такие велизные равнины, как хотелось бы. Ну, вони не малі, але тут нема того, що нам треба. Маєш на увазі то, що довго не додавав? То ж коли було. Ё-моё, кольки тут такой этой смолы. А, ось откуль ты глядел. Що у вас тут таке цікавого? Бач, там труп. Викояч. Угу. Можна Так. золотати, але тоді будемо вбивати інших двох. Та ну. Нам зараз все ж таки знак знайти. Это дождь, конечно, тут така зовсім не дешевs. Треба бачити якусь таку, знаєш, структуру. Я помню, який я згадав, який є цей знак. Але Ага. треба нам і коротше знайти таку структуру. О, поглянь, ще один табор на вопрос. Мабуть, тамака може бути. Ні, я не пам'ятаю, що саме в цих лагерях є. Ну, я ж так само 10 знаходив, ж кілька разів не проходив. Я сам просто вже не пам'ятаю. А мабуть, на вежі буде? Ні, ну на вежі не буде. Я пам'ятаю, що це має бути якась кам'яна споруда. Ну, табор зараз спробую оглядіти звонко. Йо-моє, ну уявляєш, є ще один космоли. Твіч? З телефону яке? Так, ну ось щось там кам'яне у таборі. Знайшов. Ага. Так, мені б скапу сюди. Не бачно, ні холера. Тут таке ще переплыть можна. А, это та же самая рака. А, там, блин, тихо ты. Ну, табор нібито би нема. Боже, є ще один космолет. Ці гэта та, яку бачу. Да, цей регіон тут дуже багато смоли. Угу. Так, ну это камень просто з нотатками, то не то.
А, это та вежа, якая означена. Ага. Возник. Вернусь в минулую версию драйвера. Это копцы. Не, слухай, воно не маленьке. Ніхрена не маленьке. Бьем как? Я досі на рівні не біжу. Ага. І тут ще багато. Тут так ее, ну, тут не ведаю, ты за гэты табор казаў ці не, но ён на палу скамяняў. Що? Ну, частково камянны Було там, де табор. Я поняв, про який ти. Спробуй зачистити. Угу. Только тотем. Щось ти комаров не пропускав. Там, де ти бігаєш, я не бігаю. Я не бігаю, там я... А. Просто я ж певно у тим же ж накерунку рушусь. Так, а гэта з цёмнага лесу, шкелеты, ага. Раку ему стрелой. Дубку подпалил. Хе-хе-хе. Хе-хе. А, і тут таке болото є ще побиш. Хех. Так, тут уже теж було тут. І вон ще один табор бачу. Ой. А можна і до мене? Ну ладно. Я знайшов напів Стоунхендж. Угу. На равнинах? Ага. Йой! Возьмет стригерив. Я знайшов, по ідеї, якщо то воно. А, добре. Ёперный.
Зато гэты пухляры хутенька разабралі аднаго берсеркера. Ні, це не воно. А? Не оно? Не Не оно. Не оно. Та ну його в пекло. Хто? Хто збирає? В сраку ему стрелой. Дубку полил. Хе-хе-хе. Можна і стрелою. Та просто нема сенсу забивати насамрэч. Уже железо хапляе. Та што, яшчэ адна смала? Ожухна. Можеш розвертатись. Я Знайшов? Ні, А, зрозуміло. навпаки. Вертаємося на базу і підемо злутаємо в запечатані вежі з босів. Угу. Туман скончується в стіні. Ні. Піддалуйся, піддалуйся. Навіть не прикмітив ТБК. Одразу навіжуть ці базу. Ні, понятно, тут на базу треба буде поновитися. Я б рекомендував би взяти найкраще на крафті.
Здається, зараз ще Хляр там заб'є ще одного берсеркера. Ну ні. Библейский шлях. Ну, і тільки зараз туман скончився. Що? А, божик, здесь вместе уже же телепорт. А, где он? Уже ж нет, актуальная кропка. Дедмит, а где телепорт? Не навернуть. Зараз. А як ти пропустив? Шукай дві важних, типу. Да я ж не перенес от знаку. Я на старый побег. Дякую. Так. Ігнаюсь, він щось з киришками бачить. Ігнаюсь, навіть і не вітався. Юрка, напевно. Ти десь не знайшов? А, все.
І я забувся знову код значити, ну ладно. Довго думаю. Я буду робити стріли. Угу. Я роблю зараз вогняні стріли. Що? А, в тебе були ще свої, да, там? Так, так. Ужах, да шо ж ты так пердишь ты, гук? Зараз я тобі. Зараз ти приготую пиріг. Угу. Ну, я по культамаки заклав борошно ще на працовку.
Ну що, я готовий. Я тобі зробив теж цей. Тобі робити кров'янку, чи ти вже маєш? Мені. Я перегитам теж вже зробив тобі. Угу. Угу. Дякую. Ну що, готові? Ну, відпочинок і нужно йти. Треба взяти кістянку, я забув. У мене нема кістянки. У мене мати. Якої кістянки? Баф. А. Двигатель з телефона мала. Ну, добре. Візьми мені, будь ласка, хілки і собі. Мгм. Ну, по 5. Да. І візьми по одному зіллю проти вогню. Мгм. Треба ще трохи дерева взяти. Мгм. Я зараз візьму. Що робив? Ну. Ось ТТС маю все довго. Більше мало нічого. Ну і войсморфер это хотя. Ну, знову ж таки, щось не вдало. Короче, сьогодні усілякі там промоцування до стриму не отрималися. Жаль.
Так, спиніся, відміт. Так, тримай. Тримай. Ух, яка я вижу пригожа. Нам тепер треба підніматися. А, таким чином. Я думаю, там ковбойці є. А докладно у войсі нема? Ні, входу там нема. Єдиний вход це якийсь балкон. Ага. Лізь там і робот почався. Ти можеш бачити тут вікно, і це можеш бачити скільки там. О, я бачу огромний, прям натякаючи на себе, що це Ага. Балкон туди. Чи ні? Чи що ти маєш на увазі? спис полетів. Я його здорово сомневался. А, бачу. Елізний океанс. А ти холера. О, хто губив мене? Да там гоблінс. Давай, Друт. це, слідкуй за ним. Я сачу. І сховався, не виходить. О! Я зреагував. Так, закінчив. Ні, не закінчився. Верстат закінчився. Ага. Зараз чекай. Ай-яй-яй! Це була помилка. Це була. Ну я живий. Зараз це просто треба, щоб було адекватно це побудовано. Мгм. Так буде досить складно нам. Будь обережний. Мгм. Так, супротив вогню є ще зарано піснь, напевно. Не знаю, там проти шаманів це все. А. Один там кудись в дол полетів. Так, я всередині. А куди ти? Він там. Та він колективний. Секунду. Тут, по моєму досвіду, тут треба більш краще підготувати підйом цей. Угу. Железо. Та я розберу, зрозумів.
Будь обережний, в цих от типу килимів солома, там можуть бути пастки. Ага. Ого, тут таке золото. Вони всі однозіркові. А, от, до речі, пастка. Пастка, можна бачити. А, ага. Слухай, тут таке є ще ніжей можна спуститися. Да. Я не пам'ятаю, де саме. Вони, по ідеї, в самому низу насправді, а не на самому верху. Ага. А что такое? А, иди. Шаман? Боже, що гульня пропертілася. Дай-ка я гульню заховаю. Так пердіть, що ли? Ну, все, коротше, почало нам генерувати дохна лута. Це тобто, що ржа таким низьким голосом, це один з міні-босів. Я поки не почув, подається. Ах ты ж ёма. А, ось это. А на іншій стороні відкрито. Так і тут таке. А, ні. Ну, это же звичайний берсерк по волку. Ровото в этом. Бос берсерк. А, о, бачу, бачу. Там на ньому самому шаман. Тобто спершу треба вбити цього ж чувака, потім появиться шаман. Шаман там, коротше, він постійно буде херачити нас цим фаерболом. Ну, покуль розстрілюємо отримлюється. Ой, це він дуже жирний, він дуже жирний. Ото Ну, так чекай, зараз же ж не потрібний огонь. Чи потрібний? от реально не мене зі проти був. Я його бачу на себе. Обере. Ага. А, чекай. Давай пробафаємося. Давай. Ну, я ікчур могу дать, давайте. Да, давай. Він же ж тільки на біг upливає, йома. А, ось, бачу, тепер шамана. Ей-ей-ей.
Норм заблокував. У шамана буде свех. Що буде? Два зіла, що? Два шамани? А. Ти поняв, да? Ага. Я думаю, що за зіло? Это шамана так зовут. Тривалость це не хапляє. Ты задёб мне камбу сбивать. Подсук. Так, у мене ще свій. Хорош. Боже. І кольки я наважить? 200. 200 капцы. Ну мне тут таке железо нападало, ну ладно. Тут до хрена. І це ж ми ще не все залутали насправді. Тут, коротше, можна тут плутатися, може дуже. Ну, дві скриньки куди пхать. Може прийти з ним потім. Ну, якщо ми хочемо, звісно. Хиви. Ну, можна вернуться. В якості прикрас. Ну, да. Я теж думаю, через це вернуться. Не, ну доволі коротко для райдах вообще. Ну, було легко, ми добре підготувалися. Ну так. Только без підрихтовки отсмоктали б хутко. Ой, ё-моё. Я ли тебе не скину. А, ти поглянь, пацук тут таке зруйнував нам драбину. Да. Ну куди побіг? Ну ёперная мать. Забий на нього, він того не коштує. Ну я вже щось равно вернеться і буде знову там як щось руйнувати. Він йде до цих, до пухарів. А, или хз. Ой, який боб їбав. А. Де скрині скинем. Голди нафармили файн.
Ну, у мяне 1039, у мяне больш железа было ў сярэдзіне. Скинь голубу цього. Оздоровили. У мяне іх 2. Ого, яна вялізная. А куды яна паплыла? А куди ми було? А вось яна. Вось яна тут, а цяперака. Я вже свої Угу. Я піду обновлю цей асортимент у гільдії. Угу. Я могу пакуль вернуцца па тыя скрынькі. Не выпадкова зжэр каўбаску, пірог і вельмі ваўчаціну. Здароўе ашалець. Траур, що тут таке забився? Ой, я другую все ж таки не могу взять. Та й не треба. І не забувай, що ці ще, коротше, що вони ще можуть не подати. А, ні, тоді сундуки не випадають, до речі.
Я відійду на секунду. Угу. Давай поглядім. Ну, він ж, звичайно, довго сидить, тому напевно так. Ну, тим більше лічують, скільки ми у Вальхейм-то не гуляли. Ну, випадку, коли Едміт пойде ранее, тоді можна вийти. Контрабанду знову. Сомневаюсь, что ранее пойдет. Ну, так, 3 стримы не гуляли у Вальхейм, як так? Яй-яй-яй. Так, десь звонку другая мусить быть. А, во. Креативно хочется драйверы робить. Просто нема слова. Кожний раз так амаль. Як обновиш, нейкая лухта вылезае. Чу? Зазирнув таки. Погляди, що там у нас. Ех, яшчэ учора было колькі там 95 саппоінтаў, сёння 21. Знаете, ну, скончились подраванные подписки. Эйдер КЦ накидал. Так, господар бик, будь ласка, не ясі наш плод. Куди?
Ну і виберу собі далі. Куди там пішов? Що ти сюди глядиш? Не гляди на мене. Ой, тролості нема. Ой-ой, ось це приємна річ. Не будешь стрелять? Снуку місця нема. Я зараз підійду. Ага. А, куди? Маєш на увазі до мене? До тебе. А, так я зараз вертатися буду. Я не дозволю застатися той скриньки тамака. Ти там когось убив. Бука ящера. О, нам треба. Я хочу пофармити мало бикуячок. Ну, я покуль тягну куфери, які були. Зараз опушні. Можеш мені теж скинути там метал, таке. Так Якщо хочеш. гэта ж... Ну, скринька 200 важить, куди мені там какие-то металли. Ти сам де? На базі. А ти на базі оказався. Я хв, як ми не зустрілися. Ну я ж казав, я тягну опошню скриньку. Ось я її притягнув. Ну я зато я баф обновлю. Себе прибегу. Ти пропонуєш далі віжу обшукувати, і, мабуть, все ж таки будемо шукати... Треба шукати цей. на... Що там є? На... Але не цей вже регіон. В тому регіоні його нема. А де які пропонували? Я зараз загуглю, де він має. Як виглядає, маєш на увазі? Не те, що як виглядає, а де воно взагалі має бути? Які зони генерації має бути, певне, тої штуки. То не зовсім цікаво, конечно. Так, так. Ну там є ще щось хочуть додати. Так,
толькі гэта зараз. Штось по типу того. Маєш на увазі на аватарчика, но тільки хіба що капелюш який-небудь. А вопратка з вопраткою це зовсім інша справа. Вітанушки, ну, ради бачить, що ти як. Ти, до речі, там око цукерки вигадав. Десь ти годину тому. Просто з вопраткою складано, тому що там уже докладно потрібний шкелет, там ж ще треба, каб фізика була, усё гэта. Дякую за апетит, дякую за підтримку. Приємно. Но костюм собаки уже его. Я уїм зараз. Так а де ти там ходиш? Що ти робиш? Едмит? Я читаю, я на базі. Ага. Можем поплыть моим шляхом, там, как будут яшчэ раўніны, тады можна часовы портал пераўсталяваць. А куды ў мяне часовы портал вядзе? Боже, я ж забыўся завітацца лапкай. Вітаночки, яшчэ раз януюсь. За жалеза вядзе. Коротше, треба знаходити структури камнів таких здорових, типу як Стоунхендж. І повинні бути біля них. Чую. Можем зараз поплыть, я ж кажу, шляхом, як я плыў, там кашматроўнін по дарозе было. Я прыбраў часовы портал.
А, ти застрнув? Добре. Ні, я не застану, мені треба йти на секунду. А, ну ладно. Угу. Добре. Ну, я так розумію, там далі буде Silent Hill. Угу. Добре, добре, Фоксі.
Не вельмі. Ну, у сенсі довго. Просто ветер яшчэ як знарок едзе памагае. А я забыўся баф узяць. Які на 5 хвілін ветер накіроўвае ў патрэбны бок. Ой-ой-ой. Добро не дазволяе ігнараваць кірунак ветру. Ну що ж так трусить? Мгм. Кудись сюди пливем. Треба шукати ще подобні рівнини, як ми зараз йшли Анделісі. І там відшукати треба знак, на якому буде означено місце знаходження 5-го босу. Тішуся просто, покуль плине. Ой. Єме. Ну, карацей, зі світлом не вельми добре. В сенсі? Було бачно, як виглядають сині. А, є щось таке божухне. Едміт. Едміт. Я вернувся, що? Будем биться? О, супер! Ми ж його ні разу ще не били. Да. А, ну стріляти в нього вогняним стрілом. Я пофігу, мені просто треба їх змарнувати по криху.
Так, вбиваємо, коли близько біля нас. Віра. М'ясо. Мгм. Вроді зібрався, що міг. Ну, я так само ж. Підпливи. Не рушься, не рушся. Було близько. Я ж автоматично не спиниться, і це ж ні машини, тормозов нема. А ні, воно на 0. Коли воно на 0, воно просто вже б'є постійно. В мене прям- Да. Я розумію. Я ще баф просто не взяв на это. Бабка так. Ну, насамрэч, я не зовсім так розвернути. А ми цей. Припарковуємось до першого зразу цей. До першої рівнини. Угу. Ракатунець, він щось з киришками. Ага, ну коротше, мені треба вирішити питання зі світлом, тоді лепі працює. Не люблю яркое світло. Яскраве. О, ну Левиафан будем лутать? У меня тут как значно. Так она яркая. У меня зараз світло на іншому боку покоя. И не яркое. Ну, насамрэч там уже лямпочки просто слабенькие, можно просто заменить. А на стол тут так и нема чого. Не. О, тут що, очі? Стольные лямпы. Його очі. Где? А. Внизу. Мабуть. Ну їх ж ми не залутаємо. Я їх так раз бачив. Чекай, дай я підійду до іншої якоїсь жив. Угу. Окей, зараз. Відновлю девайс. Так, стоп. Чекаємо. Я уже раз так помер. Ветер совсем спаскудился. Пригоже виглядає, ну. Не, просто насамрэч, просто, мабуть, лямчики замінити, там як світильнику, який у мене на іншому кінці покою. Зачем такі слабенькі? Ну гэта Левиафан. Яго як пачынаеш лутаць, ён хаваецца пад ваду. Вітанчыкі, Сярош. Но, бачыш, які апдейт. Апдейтнулі аж да гэтага
Це час у вікінга. Ну так, так. Ну, ось зараз світло від монітору і ліпій, певно, йде. Настольная лампа у меня, конечно, є. Знову ж таки. Мені на столі просто місце нема, у мене тут два монітори. Да я не люблю, коли світло у твар летить у пису. Боже, ну я прочитав не промо, а щось інше. Там же кайфовый снайпер. Мы плывем шукать подказку до 5-го боссу. То бок шукаем які-небудь раўніны. А, вы таксама нейкая лямпа. Ну, гэта ж, напэўна, да пальмачак ці штосьці іншае. Так, по правому боку гора. Зрозумів. Ну так. І танки, і танки. Забываюся лапкой махать, божух, ну треба приучиться. Так, темный лес. Ну, с того боку. Не, это темный лес. Ну, куди ж? Безпривод на 20 хвилин.
Так, що это у нас? Ну що, нам ще довго? Ну я хв, я ж не пам'ятаю, де ми там докладно були те равнины. Не, это темный лес. Это ж холера. Ми зараз буквально на рівнина. Но далей то бач. Темный лес іде. Така маленький кавалок. Там далі все одно є рівнини. Нам треба всі рівнини передивлятися. Може бути тут якась структура. Ця структура досить маленька може бути, а може бути і велика. Ну, а тут таке просто... Правіше. Я, ну ж... Гэта ж не машины, я ну імгненна не реагую. Так, тут така надто маленький шматок равнин. Сам бач. Ну, Не, тако маленько може все згенеруватися. я б не различивал така. Буває нема. Японскую. Ты размовляешь японскую? Що? Сережа кажеш, що ти японською розмовляєш? Я? Ну. І? Ну зараз прогучало ніби це японське. Плутаем яшчэ ці ліха зім. Та я не думаю. Знов ком чудо, про якісь дивні звуки системника йдуть. Ну, треба почистити. Технічне обслуговування провести. Прям біля мати є місто? На тому самому острові. Откуда ти ведеш? А, Мисленс. Я почув місто. Думаю, що? Ну, а так. Ми ж портал-то не прибрали, то я сподіваюся. А ось і Не равнина. прибрали. Мітка. Замінити себе. Да ні. Ми що? зараз пливемо прямо на землю. Лівіше. Да я бачу, я ж камеру тягну. І приплили. Та пофігу. Проплывем. Так надо мелкой водить там, а без пошкоджень не проехать. Це що, знову маленькі равнини? А, чекай. Угу. Это мы только до тих болотов доплыли. Угу. Где у нас ее портал? Ладно. А ось по левому боку равнина. Ще рівнина. Угу. І якраз слупи я. Вона не маленька. Ну, сподіваюся. Бо покуль виглядає все ж таки не надто буйним.
Ну, давай проканемся. Так, мені треба криху дерева. І я побіжав шукати. Угу. Я портал лясну, можно это покуль баф обновить. Добре, добре. Рудзе. Да тут так и нема. Не зрозуміло. А, ты до хаты полетел, зрозумел? Мне падаецца, а ты ўжо ўсё аглядзеў, так? Ні. Не. Ну, бачу, там далей на цёмны лес ідзе. Ёма. Як тут так прайсці? Не, маленькія раўніны. Яка різниця маленьке, не маленьке, все одно тут може бути щось. Меншаніцу, так кажучи. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ўжо хутка дабег да цёмнага лесу.
І ще плюс 2 тотеми. Не, треба далі плити. Я там уже пробегал, я же кажу, там активный лес и ничего нема. Так. Там підібрати. А місця нема. Тому щось вкласти в сундуки тут на кораблі не Де забувся? Та й пофігу. Ліхтари сюди. Далекого світу. Болоти по правому боку.
О, б'єм jeszcze. Едміт? Да-да. Ага. Давай, я відновив. Угу. Шиковно. Пил ветер. Я так розумію, зараз просто плаваємо, да? Ну, я оглядаю выспавшую навокал. Потому что по правому боку еще темный лес, по левому не ведаю что. Глеба є, але то за яно. Темный лес. А, нет, это Левиафан. Змій. Где? А, бачу. Ё-моё, а що так болюче? Це я випив. Ой. Так. Треба ж вітрись перебирати. Треба на... Що?
На берег кажу. Ну так, вже не повинно підремонтуватися. Пригодами. Забери. Не пливи. Стій на місці, стій на місці, стій на... ЕГЭ это не машина, я не могу мгновенно спиниться. Я на угол зараз назад намагаюся проплыть. І ну ж так не працює. Ні, просто треба стояти на місці. Та вона так працює. Ну, стояв. Ні, яно не спиниться мгновенно. Ось зараз я кермую назад. Але як бачиш, ми не пливем, з-за того, що дагэтуль набрали хуткасці раней. Можна на Левіафані хутко стати і там драмонтуватися. У тебе дриво є? Звичайно ж ні. Тоді не на Левіафана. Є. А, ну, хв. Вітанушки, Люся. О, контрабанда змеяў атрымліваецца. Два Левиафана, ну ты поглянь. Один побач з другим. Пара. Ага. Надеюсь, они тут тільки без секса будуть. Ми ж не стримав. Тут не постав. Серйозно? Ну ладно, поплыли до берега. Ну, насправді логічно, тому що це ж створіння. Ну так. Але не зусім. Можна було гэта. Як проінаваўся верстак, калі яно пад ваду ідзе. Далее Мисланс. Да. Ладно, попливем кудись сюди. Ну, там, где узорковый поплыл по нас грейдор. Плыве, плыве. Ты поглянь, я шею кинуть поспел. Ну, пацан. А, раўніны побач з Місланзом. Ты поглянь.
Ось гэта ўжо цікава. Колькі яны вялікія. Вялічкія. Ну, що, у сенсі полюють? Ми у море. Ну, полюйте, полюйте. Погляжу на вас. Ні, що нам робити? Що нам робити? Який жах? Що ж робити? Так, що по правому боку? Во, є ще рівніни. Ну, тут таке оно з горою злучне. Ну, можна тут таке паркануться, побігати. Ці рівніни навоколо гори. Чи можна просто плить навоколо, як глядиш? Ну, якщо видно тобі. А що Ну, ти ось в такому випадку зробиш, а? А? Обдурив каточок, а? Ну я вроді не бачу нічого. Що ти Ну, я зробиш? так само. Нічого ти не зробиш. А, ветер немножко. Ну, ось там, коли дали слупи, набраться, коли їх щось буде. Ага, и далее темный лес. Да тьфу на вас, божух, ну дайте целую выспу равне, ну. Ну можно оглядеть коля слупов. Ой, ой, тут только табор. Фух, утенько пробегший и поплыть далее. Ну вот портал не буду усталевывать. Ти вправо, я вліво. Ну, и оно только коля слупов этих, так? В ідеї. Коротше, любу кам'яну структуру ти перевіряй. Знайшли. Знайшов? А, стоп. Ні, Да ё-моё. їх там плавав. А я уже рад был. Ну, там і ми бачили, слов не було.
Угу. Тримав по писі і утек. І помахав, повітався. Боже, ну туман, ну серйозно. Темный лес. Плывем так. Но не кажи. Чомусь на твічі повідомлення з будущего. У мене зараз 12:30, а то повідомлення 12:31. Ой, зараз 31. Ну, денег же ж мусить синхронизоваться с серверами. Якого гляду у меня на компьютере. Денег отстає. То тоже мисленс. Где? По левому боку? Ну, гэта пакуль не цікавіць. Мы ж іншае шукаем. Дарэчы, можна сюды? І гэтая пахавальня гэта з другога біёма? Це цей. Журналісти. Нам треба по факту сюди. Пошукнуть пінгану, я не бачу. Це початку іменно вежа. Так ми ж... Рівнини. Ты это имел на увазі. Я думав, ну за квести. Ну можна. А зустріли поховальня ми там вже було. Ну ось я за це і питався. Це чернолісся міні-бос. Угу. Хто палаючи. Небо. Да ні халяра не бачно. Капці. У викингов был металл. И что? Своими что такое? Ой, так. Ветер.
Боженька, поглядеть на мапу, не быццам бы чарвяк нейкі там. В середине глебы поўзае. О! Ровно на раўніны несемся. Так, ну давай тут уже проканемся. Паўнавартасна. Ну, вось, дарэчы, неба зараз бачнае, больш-менш. Ой-ой-ой. Верстак мне, будь ласка. Дякую. Баф не будешь обновлять? Ну, зараз ще піду погуляю. Ну, погулять все ж таки лепей с бафом, як раз таки. Так, це великі рівнини. Що? Вялізне? Це нормальні рівнини. О, це добре. Ну, по крайній мірі, прям не малі. Ну, ось там і варто було б обновити. Когда уже побегать. Що, радий, що догнав?
З горою все одно злучається, бачу. Ні, я тут досі біжу по рівнинам. Мгм. Ну, типу, да, вона обходить опору. Боже, ну задёбгати туман, ну кольки можна? Кожний другий день шлиханий туман, ну що такое? Ніч додаток. М? Ну так, я ще ну. Додаток. Миловодность, ё-моё. Зараз зустрінемось. Ти де? А, фак. Ну, у мене нічого цікавого, я до цього навелися десь що. Супруй, не вбивай скелетів. Чому не збивати? Ось чого. А? Вони чисто як щит живий. Ти в комару і так можна забити, Льох. Ні, я загалом, типу, знаєш, вони, коротше, ці скелети зі мною бігли, такі, якщо нападуть фуліни, то вони на них ідлюсь, я собі далі. А, ти вибачаюсь. Ти все оглядів з цього боку? Практично, да. Та О. ж туман впав, і я не зміг. Але в ідеї я все побачив. Там треба. Не шансует она.
Там була кам'яна структура, але там був КП, типу. Але вона була пуста. Там, де я бігаю, ти тут уже все оглянув. Так. Губ. Ой, господи. Это меня бесит. Тамака на початку не могу. А, пішло так. О, Ірк, цукерочки отримала, що їм? А що?
Тут так быки порушают законы физики. Под Паскале плюс 1 выру. Горные быки, так. Прям не везе. М? Нам прям не везе. Угу. А где ты? Біля корабля. Почему-то у меня не значено на мапе. Подивись ще раз. А, ты портал усталевал? Ну, вернувся. А, это ж я усталевал портал, я уже забылся. Ну, якщо так хочеш, то да, тоді я його встановлю. Я забыл. А, ну я ось чекав на нейкий треш. Спочатку. Там книг. Ну, по відеорядку. Я поспив, ні? Дик ранок уже. Так. Мы ж ночью себе вели. Заходи сонця. Сходить. Ну, початку було непогано. Так, ну я до ніякої вежі достався, на всілякий випадок огляжу я її. І все посипалося. Не, нема тут така. Ой, хутко приїхав.
Ну, початок був непоганий, но наприкінці, конечно, далі. Так кажучи. Там незручно. І що про гэтай каманды мусіла адбывацца? Той камандзе. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ой, я ж ад гэтых гукаў, як кіпцюрамі па сэрцу. Хачу ў ляталку. Вітанчкі, кітнетык. Як справы? Вітанкі, вітанкі. Мяу, О, мяу. Макс, вітанкі. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ляталка, ляталочка. Мяу. Ну, а мы не тое, каб не так даўно. Калі пачынаў стрыміць у мінулым годзе, Міша. пачыналі з яго. Ну, зараз зноў куды яго дасталіся. Ну, адзінае, што Міслэнс я ўсё ж такі не прыйшоў. І Шлэнс. Як будзе люркераў. Вось гэта, маеш на ўвазе, павінна было адбывацца. Я памятаю, ты кліп. За іх ангер. Так, так. Или, конечно, не пачне развішваць падзеямі цераз тое, што ты там і набудуеш усяго прыгожага, і яно надышлі цябе некалькі троляў, і Не. ўсё. Няу. Іде. Шо. Курва, не поспел я было. винтик протиснуть. Где? Там змей был? Ні, А шо? я просто вип. А! Капец. Палила хуйню! Я тут палила хуйню! Наша!
Ну ось нельга скочить на чаўне, калі ён п'е, що ти? Ну чакай, я пакуль разгарнуся, тым больш вецер не ў той бок. Вікінг за бортом. Начнемся рятовать. Ну, насправді, тут маєш біля берега, може туди допустити. поспел. Я Не уже амаль поспел. разгарнуўся. Ты лепей не рызыкуй, Ты калі трывалася не хопіць, то ўсё. Это яно падаецца, што бераг побач. Вообще, калі Левіафана лутал, калі ты дайшоў калісьці даўно, мне Не таксама бонькай. падавалася, што карабель-то бонькай. побач. Тибонькой. Бонька, не бонькай. Ой, ой, заскочыў, добра. Разогнаўшыся быў. Не, мы шукаем знак на 5-го босса, таму што не можем знайсці. Ты зноў гэта пачынаеш? Та ладно, що ти? Ну так і будзе, Макс, заблагаваняў, так і пішы. Або самого боса знайдемо, або вже цей знайдемо. Не знаю. Ну, поглядім. Так, я його заблаговоняв, тікаємо. Благовонял. Дякую, дякую. Я зараз сяду каля дзвярэй і буду мяукаць. Чаму мяне не пускаюць? Мяу! Мяу! Так, я його заблаговоняв, тікаємо. Благовонял. Ну так. Это шедевр. Ну, альбо Ксюшиная классика. У сенсі. Давай лівіше. А, ти йдеш. Я підпалила хуйню. Тут цей лаги. Заблизько. Угу. Ну так, але калі шмат нагуляешься уже, конечно, можна надокучить. Ну, я зараз не вельмі насалоджваюсь цераз тое, што сёння прыляцела абнаўленне пад аўдыёкартку і штосьці крэатыў зноўку сапсавалі. Вось у вас на стрыму ўсё добра, а ў мяне ў слухаўках пярдзіць гук іншым часам. Вось зараз я так само. Ну, вы это расчысціце месца парковкі-то, ага. Вось загатэль такі. Заблагаваняв, ну так. Мне зараз Кітмет каже у чатік, що до болота щось додали. Додали? Хіба ні? Ні. Некія будынкі. Мабыць, гэта тое, што блок распрацоўшчыкаў гэта яшчэ будуць дадаваць. Воно ще в планах. Я б розробці вроді. Так, давай-ка я, напэўна, ўсё роўна лясну портал зараз. Што на ўсялякія. Ну, бадьорість в мене є, так що я побіжав. А у мяне нема. А адкуль у цябе бадзёрасць? Менчик. Ну ты ж пакуль я вяртаўся. Так, я то да хаты.
Галоўнае, што ад іх трэба, каб яны дадалі якія-небудзь блокі. Даўнейшыя. Розумію. В сенсі нема. Ну ладно. Тут такий дощ ще, вільготно зараз прийду. Ну, видатно. Побігли. О, виросла нарешті. Дякую. Доброго відпочинку. Тихої ночі. Так, а ти на тему пішов. Угу. На секунду є. Угу. Ну-ка, перший бійом. Угу. Я вже замахала вийти на двор його годиня. То туман, то дощ, то яще лінійка лайну. Так ми гэта зараз до кістянки прийдемо. Ой, а що? Ось таке. Я вернувся. Угу. Да я гляжу, ми зараз до кістянки доїдемо. Але я бачу... Ні, тут не дійдеш, тут морем. Я бачу щось цікаве є. Ні, ти не бачиш, повір мені. Я бачу. Ну, я знаю, що ти не бачиш. Бо я знаю, що ти бачиш. Ну так, бачу щось цікаве. Маєш рацію.
Перемога. Да ну. Перемога. Ідея. Біля мене. О, тут ще один прийшов мене привітати з цим. Я маю на увазі, де сам бос. А, я ще не сказав, я ще не тиснув. Ага. І. Залагав. Цікаво. Кажу, дуже цікаво. Вирішив інтриги навести? Давай вже не тискай. Пінгуй. А, вирішив. Я вже натиснув, я вже знаю де. А от де воно? Іди сюди, я тобі помітив. Ну ладно. Я-то бачу, де ти. Я думав, ти пінганеш де бос сам. Ну ладно. Зараз прибігу. Ні, ти сам. То бок він десь там, де ми були. Де ж воно? Де ж цей бос? Може він все-таки не. Може він тут? А може він тут? А може він тут? Або тут? Я вже добігу сам погляжу, копіть. Або тут. Або насправді він досить таки близько. А може дуже далеко. А, Discord лагає. Я перезайду зараз. Ні? А, не лагає. А може і дуже далеко. А, в сенсі скинув. Подумал, ты 9 у тебя щось таке? Не розумію. За все побач. Як ти кажеш, цікаво. Ага. Ми ж просто обпливали весь цей час. Угу. Вельми цікаво. І де ж ён? Тут альбо тут? А, скрин? Зрозумів. Ні, чекай. Ні, не скину, ні. Ти маєш на увазі, тебе скину. А, офлудил? А, так. А, ну это ж не показывает, где босс. Это просто знак это. Черепахи поплыли. О, еще ты один был по правому боку.
Пливі, напевно, будь ласка. Альбо. А, ні, все добре. Не треба. Йома. Ладно. Ить. Ди. Йома. Ти хваля? Так коли воли можуть просто так ударити. Ну так, так. Не шаплявне діло. Я буду jeszcze у ветры сам подмухать. А. Короче, просто руки підніме і махає ними. Ветер перекрывая небо, конечно. Какие руки? Лапки? О, боже, да, лапки, лапки, правильно. Ось так можна показати. Так, так, лапки. Ну, між іншим, ну, хвилин, ну так намальовано. А і ніякі втрани, так кажуть. Ну, тут такой уже подбегший, напевно, треба бути. Так, ну, мабуть, у тебе місце у кишенях є? Да, звичайно, я тут все відкладував. Ну, я мав на увазі менавіта зараз розкавялить човен і себе прибрати його. Ну, утягнути його. 700 Боже, що ти там налутав? Що, чорне железо? Ну, да. Ой, боже, я його ж налутать У легко. мене, коротше, цей. У мене тут м'ясо з змій і голови його. Це в мене 470. А. Ну, ось, Перенесемося. а кажуть, що я ще лутав гоблін.
Трань скільки важить. До речі, я хотів дуже сильно ці голови. Тепер те, що у нас вони є, це супер. Так, Лена. Мне уже было Лену тягать чорне железо, коли вже потреби їм нема. Раз адмін притягнув. Два рази так само притягнув. Ну, у виніку я задоволений будинком. Він зараз файно виглядає. Здалек. А голок мені благо вже начагали. До речі, з такої нагоди, покольку тамака вже портал виклику, можна просто одразу вже подрихтуватися. Отримлюється знову треба супротивогню зілля. Так, є ж... А, ты хочешь голову начепить? Боже, ну мы, конечно, не будовали. У тебя FPS не кажуть до побачення? У мене FPS вже давно кажуть до побачення. Ага, зрозумів. Опа, у нас вяльная вообще скончилась. А чому нема вяльного бокоящера, а? Ці есть. Нема. Чекай, зараз ми не камнем. Потому что нельга каточку. Вроді м'ясо змій досить таке файне. Так. Бля, я расподлагнул. А, это заховывалось. Вообще розшагульня кажет до побачення. Рагу зі змій. И что, на что оно идет? О, 80 здоров'я.
І 26 витривалостю. Зцілення 4 хп тік і тривалість 30 хвилин. І досить дешеве. В плані, треба лише готове з м'ясо змії, по суті, мати. Саме головне. Ну, ось змія тільки здобувати треба. Угу. Слухай, взагалі-то краще пергатор. Прям підтіпка. А, ні. А, сам пригор, саме рагу, так. Саме рагу трохи краще в пиріг, прикинь. Будеш много жерти змею, станеш рептилоїдом. Та слухай. Вигодно. Надо же. Ти сам подивись. Зараз. Умовно, ми на зміїв зараз до хрена. Може до хрена цієї їжі зробити. Сто кругу можна зробити, да. 40, прикинь. Ну. Все равно не скажется. Так, я хавай куди борошно запхать. Потому что там уже місця нема. Ти можеш замінити тут сундук на просто такий же. Да я когда з грибами запхав, покуль що. Так, я Ну, ж... там на чорнометалевий поки що. Ну, не поки що взагалі. Я не хочу будовать. А це не будувати. Не, гэта паска, гэта менавіта будовать. Це розставляти, а не будувати. Ти готуєш? Вяльно вовчать у нас скончилось. У нас же ж нема сярэдняй ежы. Іншай, акрамя вяльнай ваўчаціны. Я не знаю, я буду реально вовчатним. Я, мабуть, більше буду все-таки 2 витривалості, 1 хп. А я покуль по балансу все ж таки. Тому готуй лише на себе, в плані вовчатним. Угу. Ну, а я что там у куфер складу на будучиню. Как было. І мені риб. Угу. Не зря поклала. Ну так. Разведали, что дем. Доследили. Там уже є тобі рагу. Мгм. Ага. А тут только тесно, между іншим. Валізи я знаю.
Не тиснется. Не утискается. Я зараз вставлю. Підмени мене в готовці. Вітаночки, вовчара. Вітанки. Що ти як? Ну, тримай. Так, что мне нужно робить? Узі змея, добро. І вовкам гэта таксама не пхаецца, я ўжо паспрабаваў. Дякую за почуханку. Довго же я насмажиться. Угу. Ну, ось, бачиш, прийшлося зміняти структуру. Але влізло? Влізло. Не, это не лічиться. Ти перебудовував. Я ніч не при... От покажи, от як було раніше, покажи мені, давай, покажи мені, як було раніше. Ви ж хопітька поглядіть на лівий бок? Ага. Ну, ти тільки просто схитрив. Так же само, серйозно? Ось просто схитрив, а так тебе не зруйнувавши, не побудував би. Ось не треба тут таке. Мені щось мішає, що. Ну, я за то, що у ту структуру не утискалося. Ми втиснули. Не буду руйнувати твою красу. Ну, то я будував, я дозволяю. Якщо це заради того, щоб тут щось втиснулось, можна зруйнувати, а потім поставити обратно. Сырники смажатся. А мы тут только мясо змея смажем. Ось так. Ой, горбатку. Ну, смачно есть, смачно пить. Так, это мясо такое. Прям все не готуй, насправді, в плані м'яса. Я думаю, там нам стак 2 хватить. Ми потім будемо йти в інший біом. Точек утесник, а точек готуй. Ну, я уже амаль все приготовил, там только 3 шматка засталось. Все, хорошо. Ну так, не утискаемый запхал. Нет. Супер. Маємо 32. Ого. А, ну тоді тримай гриби, тримай мед. Раз на м'ясо собрав. Так, а я ще ячменю запхаю в млини.
А от гульня була супроти того, каб я штосьці будаваў. Яна не дазволіла мне запхаць тую скрыньку. Здоровье? Ну... Само здоровье норм. Ну, вушка... Ну, не быццам бы лепей, ну і приблизно так і трымаецца. Ну, трэба, напэўна, злётаць у шпіталь, но я яшчэ пагляжу, мабыць, усё ж таки стане лепей. Але насамрэч я не еду туды цераз тое, што проста я зноўку зруйнаваў графік. Тамака трэба гэта зранку прыехаць, таму што аўдыяграма, а туды грошы яшчэ. Ось пачынаецца. Ну яно непагана чуе ўжо, між іншым. Просто є розниця. Ух ти ж, не халіру. Буде взяти зілля, так як проти вогню, так А, і це. так. Можна витривалося взяти зілля. Ну, спершу поспимо, я думаю. І так підемо. Поспім. А що, хіба одночасово можна 2 зілля? 2 різних, да. Ти ж взяв супроть вогню? Так. Ага, добре, я тоді решту забрав. В мене 6 штук. Забагато. Ну, не хочу. Ох, я сподіваюся, що все ж таки добре буде. Ну, за хаті чую, як і було. Ну, в сенсі, як і повинно бути. Не, ось тому я ще тренуюся при захані. Ну, а між іншим... Ну, зараз амаль як повинно бути. А що? А, жовтий. Ага. А тут у мене камера не бачить. А лапку? А лапку бачить. Ага. Как? Его не бачить. Ось так. Ладно. Не, насамрэч. Насамрэч. А, ось зараз кнопку. Не. Не, добре. А по максимальний цей? Передвинем портал ближче. Ну так, портал треба буде пересунути. Я так і планував насамрэч. Ну, завжди передвинем портал, а вже потім це. Дякую за почуханку. Я тут почекаю, бо я не хочу їсти вже сразу хавчик. Не забути ще стріли взяти. А я їх не викладав? Я стигну, нові. Так, я яшчэ таксама човен буду пераносіць. Мяу. Мяу. У мене, коротше, кров'янка, хліб і рагу зі змія. Ну, ти у нас гурман.
Я коли гуляўся, шкільнаваўся, надта складаныя стравы гатаваць. Холера. А каб яго адбудаваць у іншым месцы, рэсурсы яны ж не знікаюць. Іх можна забраць, і я просто такім чынам вярну яго ў порт. Не, моргаю іншым часам. Ну я просто не моргаю, тому і вось. Так, тамака прышпіл, там побач табор. Зусім літаральна побач з месцам выкліка босу. Прям біля боса табір цілий. Угу. Значить, як ми маємо його зачистити? Прийдеться. Варіанту не буде. Я чекаю, як ти поставиш портал. Ну, я просто з іншого боку зараз буду його будувати. Ага. Ну, хв, щось не було нагоди поморгати, так кажеться. Ну, не хотілося. Ну, зараз ось нагадали, і почнеться тут таке безконце моргання. Не вкрали. Так, а як би його, каб бос його не зруйнував? Что такое все просто руйна? Навокал себе. Ну, ее портал. Брутальная система сопротивления, так. Вообще все. Такая умовная телепортация к кораблю. А ты штосьці будеш рабіць з гэтай плошчы, якую ты раўняў каля порту? Эдмит. Да. Я кажу, ты будеш рабіць з той плошчы, якую ты зараўняў каля порту, ці што? Ну, залежить від того, що у нас буде в плані ресурсів, матеріалів, типу, це не буде чисто з рівнем. Там можна посадити древа. Не посадити, так що будувати. Все ж таки будувати хочеш? Ну, добро. А що нам садити? Не, ну древо я просто... А зеляніть так кажуть, що все навокал. Слухай, може заб'ємо його зачищувати насправді? Просто не будемо туди ходити. Він же ж буде нас ганять туди-сюди, а яшчэ ж іншыя гобліны ўсё роўно будуць прыходзіць. Я б не супраць не гэта самае не чапляць іх, але ну прыйдзецца. Так мяркую. Давай. Мінус. Зараз толпу за. Угу.
Зараз. Так, понеслося. О, армія. Що? П'ятеро. Зірко. Да, мы ж уже, боже, с зорышками поназабивали на вежу то. Так, бачу шамана, там акачлендець, скаліберсерка. Мгм. Таман розбив. Таман мінус. Так, все. Берсерк стригировался кончатково. Люди. Еще один шаман. Да у Сенси не того. Так, шаман минус. Великий дядя сюди. Ячмень jeszcze. Лен. Кто? Лютер. Ну что с кирочками? Ой. А де ти пішов уже? А, це звичайно. Давай. Фух. Через что я подпал? А, это ты меня подпалил. Ты пацук мелкий. Ну. Но у меня уже 27 этого черного железа. Десь просто відкладемося сюди, поки потім вже все подивимося, чи брати, чи не брати. Нікому треба все зібрати, щоб не накрало систему. Лазервуд, дякую за фоллоу. Садиш, запрошаю, вітаночки. Вітаю, вітаю. Що, все? А, на вежі jeszcze есть. Та ну, уж не так по-дурному ушеню стрелять. Ну, ё-моё. Ладно, зараз ти сам прийдеш до мене. Ну що? Давай, ходи до мене. А, не, проглючило, напевно.
Що, я хотів копір... Ну, это крив, да. Обламав весь кайф. Угу. А, то теми ти вже змактав. Ну тут тільки усього 4, все одно прийдеться вертатися по тотеми. Ті ти брав тотеми з собою? А, добро. Добро. Це взяли. Погано то, що покуль шлендався, у мене щось бафу на 7 хвилин засталося. Мені, напевно, прийдеться вертатися, тому... Ми все одно йдемо назад. Тому, напевно, беремо зараз. А, ти все забрав? Скидай мені щось, все одно ж разом поїду. Та я сам. Сам. 825 у мене. 736. Комар там околетає. Ну куди полетів? Так я скинув. А, ти все скинув? Ну как, знешкодить шлях, так кажуть. Є-моє. Зрозумів. Ти що, засмактав портал? А, все. Так, і як же тебе? Ну, ось так буде працювати. Угу. Вирішив усе на своєму гербу. Не. А я худший. Може і мені покинуть. Розмишля. Так. Тоді голови. Де? У тебе ж 5 тотемов, так? Відміт? Да-да-да. Угу. Добре. Ідемо тоді зараз нож скипати.
Ой, не кажи. Не було понятно. Ну, засинаю. Все життя, маль так. Ну що, готов? Зараз я тебе подновлю. Что у меня невырашенное питание з гэтым дымоходом. А чаго у тебе яшчэ адзінка, акрамя гэтага? А, ад вогнішча. Я ніяк не ўсталю. Всё. Теперка готовы. А, фак. Це ще один. Ну я ж питав. І 6 треба. Треба 5, я взяв 4. Мгм. Тут таке 10 гоблін рагоче, я зараз зльотую, ти можеш поколь гобліна ліквідувати. Я не бачу. Так, ну треба буде його відтягувати від боку портала, тому що камні руйнує. Астероїди херачі. Мгм. О, от така емутка є. Ну все. Я йому не поклоняю. То. Ну. Поехали. Где з'являється? Нажимай. Що натискає? А. Угу. А, на 2 хвилини натривалось. Угу. Як тобі його на голові? А, метеорити? А, ні. Личность. Нормально, всі схеми. Так, що він робить? Знову електричності. А ось гэта метеорита. На який у сраку комар? Що ти тут таки забився?
Метеорити. Метеорити? Ні. Не метеорити. Ну, кто ж там? А ось зараз і не. А, метеорити. Метеорити. І танки, Аліс. Метеорити. Ой-ой, неприємно. А, ось ух ти, ё-моё. Зачем пригожусь? Ага, знову летять. По колесам він уже усё навокал зруйнує, покуль ти його заб'єш. Метеорити. Да я хочу добить его. Ладно. Обычно не добьем. Да, побачення есть. Де? Ай, вожух, ну що я все палаю? Це. Скинь мені. А, так. Ми. Куди ти? Вожух. А, Олесь, вожух, да. От час бою, аби як прочитав. І танки. Рублевські. Все равно обучаюсь. Підтягни мені, будь ласка, каменну тесню. Так. Так, мабуть, просто одразу тамка і побудувати 10 ясно зараз. Так, камінь, железо. Два. Вона ж деколи має все в себе, тому тут більш краще. Та не прям тут десь там. Постав, воно впише. Йоме. Ефективний спосіб.
Поставиш? Да, чекай. Ну ось так. Просто хоч тут в центрі поставити буде, не важно. Добиваю? Тепер треба взяти чай. Тебе так моцно з'їдає зараз. Ладно, давай просто справді лясну так. Потім прибирати. А, уже не треба? Все. А. А это у нас только на 2 слупи? Ну ладно. Да ні, у нас ще 4 штуки можуть бути. Але зачем? У нас дасть лише світлячки. Но третій, мабуть, поболі їх не збирати, все одно ж треба бути, ну, переважно гэта саме усталёўваць якіх Що має бути там? походні. Ну, походні усталёўваць по дорозі. Вони ж по дві випадають. А, ну по дві, ну так. Так. Якраз таки найлепший Майнкрафт отримався. Ага, так, дякую. Так, зілля можна повикидати туди. Складати докладніше. А от є ще термін діяння или захисту, то ахова не скончився. Ага, походні ще недоступні через те, що треба дерева посякши тое. Угу. Вони доступні. Ну, походні супроть туману. Треба ж... Вони доступні. Ну, треба це... Треба з гэтага кожух на місленсу гэта. Бо яго пасекчы, і тады будуць гэтыя паходні, каб шлях рабіць. А, портал треба зробити, можеш на увазі для них. Не, божух, на смолоскіп. Смолоскіпи ось супроти этого тумана. А навіщо нам смолоскип? Ну, каб рабіць шлях у тумані. Ты як по туману бегал? Только со своим светляком? Ну, да. Ну, а шлях отзначить можно ж было через походні, ну ж так зручнее. Ні, там така локація, що ти там, ну, це не поможе. Ти не вогонь маєш на увазі, да? Який вогонь? Ну, я маю на увазі походні менавіта. Ну, смолоскипы по шляху просто усталёўваць, каб просто можна было вандраваць. Было бачна, куды ісці. Можа, шалёная. Так, я напевно зараз буду переносити портал, який на маті вядзе на смока. Машина. Ой. Так ніяк до походня звикся. Больш сутнасці. Та менавіта яны тут такая і я.
200 у темну керунку. Та туманна земля. Ой, пожухна. Голем гэта дурны. А ти вже там біжиш ставити проти. Ну, я уже так, я уже побач. Ти поставиш дім чи щось інше? Я переношу маці. Усё, А, бачу. злучив. Що? Готово. Я ні холера не бачу. Ти зробив світляка власного чи ні? Ага. Я вже чую. Бери щит. А, это зайц. Зайці. Потім знову жуки те. Так, подається ось потрібне дерево. Так, Ігдрасі. Ні. О, так, чорнометальове кайло. Сюди. Найс. Ні, ну це ми вертаємося. Ё-моё, я ж не зробив собі світляка, я ні холера не бачу, ти відбив. А, ти серйозно? Так. Я ж хотів просто дерево підсекши і вернуться. Але смолскип поки не роби. Ну, тут не треба стати поки світлячком смолскип. Прывучыцца рабіць адзнакі на партал. Чаму я кожны раз гэта збываюся рабіць? Закліне після настроення. Сразу поспимо. Ну так. А, ну чекай, світляков вже вночі треба ловити. Ну, ні. Там у нас пару світлячків, нафіга. Нафіга А, нам зараз. на будучи. Так, ну зараз я все одно не прийдеться зараз половити їх. А, і ти назад пішов. Слухай, мабуть, тут така варта було не ось звичайне дерево насадити, а ялину яку-небудь. Да я її не садив. А, я на то така і була? Ага. Я її Ага. не хочу дорубати.
Ця суть в тому, кнопка на незвична. Угу. А ялина тут фігня, бо треба якесь особливе. Можна, кстати, трісіть посадку, якщо у них є сімена. Я поки не потрапилася. Ну так, зробити молодость треба. Тягати чужо. Так, а колькі дерева потрібні під кайло? Ось питаннячка. У мене 8. А, 3. Ну, у меня 11. Я не хэппи. А де 8 металу? Ну, поплавить треба. А де а тут що? Треба- Рань. Ну, я пропомпував меч сьогодні. Прям настільки? Хто ви? Це ще ти казав, що давай нафіга нам збирати? Ти погляди, кольки у нас не поплавленого. Мало. Так, я пішов по свіляку. Лови їх. Дуже багато солодкого жерла. А. Ну, у меня Пічки будемо пасти. спадщині так кажучи. Я в речі світлячки відкладу поки. Чого? Світлячків відкладу в речі. Відкладує куди? Що? В речі. А, все, тепер почув. У 17 год це. Скинь мені те, що тобі випало з зайцем. Зайця? Я зайця не забивав. Ось ти не забивав зайця, ні? Ні, він утек. Чому? Лучше удалить их все до бесны, поставить 2 листа тану. Тут якраз за зайців кажем. То мені самого бужухнули. Голову забув нема родних. Мост столяваний. Я не переправляв залізу, тому що у нас його до хрена. Я кажу, що мені це мова. Большая частка зубов вже не своє. Так, а де гэта святляк-то робіцца? Я ўж забыўся. На верстаку. Не бачу. Там є. Візьмемо ще одне срібло. А, сребро, боже. Дякую. Так, так. Дорого.
Були такі думки. Бля, ну ти зараз, і воно швидко нам цей слово. Це швидко. Та ви. Та ви. Мгм. А, что аллергия на знеболивающее, что? Что? Ну, я вибачаюся, забився. Зараз цукор криху підснизився, треба пожарити чогось. Своя, правда, не самому покидаться, то мне не дивно. Ага. Диска 15, самые нижние клыки. Ой, клыки, это, конечно, совсем складанная роль. Довгі вистріли, там, не пам'ятаю. Мої конца обломались, так що то... Ага. Ну, на место и на место. Ну-ка, следится, что это? А, ё-моё. Так это после знеболивающих, ці после чего? Ну что менавіта? Я... Вітанушка, Ніка мала. Ти як? А, не пам'ятаю, що мені кололи, а дали назад. Ага. Не. Яны ж повинны записывать. Кудысьці ў паперы і так далее. Что такое? Так, я напевно зараз дійду. Молоточок. Це саме. Чогось зжерти это. Так, это капец. А яны не могут змяніць, ці што? Штосьці іншае. Звычайна ж пытаюць её аллергія і так далее, но... Ды... Альбо змяняць, ну... Які то штосьці іншае. Маешь. Не, ну з алергією все равно жартаваць нельга, ну хве, ну. Ну ўсё ж такі штосьці іншае колода. Такія выпадкі. Ладно, я пакуль схаваюся. І ўключыць вам кліпчики.
апарат. Ладно, включу вам поки кліпчики. Say something. You fucking bitch. Вибач. А, я что, живая? А куда я? Ой. Боже. Рацию дайте. Ой, тримай знак. Такі собі зміні вояр. Почекай. Виглядає як таке інше. Что я голова так Валим. Ну хера то мені пиздит. О, секрети, як крошки. Ой, бляха! Что? Я звонился? Ще треба, напевно, чек... Ну, я помер. Боже. Что, ты так само утек, так? Бракен! Парашерик уже. Я напевно сюди стану, как не згубить. А где? Я сгубил пилу. Ой. Что это за червяки такие? Ой, боже. Ой, какая физика. Ага. Они бабулец! Ты забыла добавить не боньку? Ну пробегай просто, и все, я на не поспею пострелю. Хутенько, бежи и все на шуте. Ну, ось через параболик. You can run, but you can't. Damn you! Привет, ліхтарики. Просто. Ну, тоді Рынок, чекай. конечно, просто эпик. И что ты робишь, рыделкой? Зроби что-нибудь. Ну, на. Цікаво, я можу їсти у повітря? Як тобі ігруля? Ти мені рекомендує на основі дівних. Мені дуже подобається. Що сталося? Для чого так я на платері кажу? Цікаво, а можна їсти у повітря? Поїв. А, так ты на Fire Exit пошел? Локи? Ну, ай, нет! Треба знайти того, хто злується на образи. А як ти образив?
Ну, я сказал бич. А я ну такой лагаю, ну не треба так. Ах, курва такая. Ну откуль ты тут так... Зрозуміло. Ти справа, що я через пари бачу. Все? Ну, я, звісно, не експерт, але мені здається, що це не через Кирила. А що там? Що сталося? Мені не було, скаже. Чого так смішно виглядає? Як удало это древо тут лежать. Ой-ой. Ось гэта мы. Нагорнулися. Уткнулися. Головне не забить, он маленький. Ні, куди? Ні! Ні, ну куди він побіг? Ну курва! Ну може ти подивити стріл посунувся? Який ж пацок, це просто нема слова. Ну 100%, я його шукав, божух. Використовують кінець для переміщення або підкидання об'єктів. Презентація, ти шукав. Тебе лапки його ще лагає. Так, ну, покуль. Я підпалила хуйню! Я підпалила хуйню! Наша ти? Ідуть треки. А, 4 ранку, холера. А як? Та не. Що, F? Ну що ти прийшов? Ну і? Ну ось через параболі. Ах, курва такая. Зрозуміло. Say something. You fucking bitch. Вибач. Презентація, ти шукав. Тебе лапки його ще лагає. Правда, и мимик ходит. Ще треба тебе мімік з'їсть. Не холера тебе пожадания такие. Так а чому ти їм пікаєш? Ой, Акуратно, міни! а!
Ось, ось, им гневная карма. Подаю себе мимик здесь. А, я зашипился. Я закрасла. С другого боку обойти. Осторожно, он там чекает. Там. Юпи! А, юпи! Поможите. Ой, боже хно. Ой. Я зовсім шалів, я... Що зробив? Що? Йди зріж берези, які я посадив. Ой, зараз. Ушко. Акула? А яно не рандомиться. Я зараз жер більш за полову літрової банки лепше. Ой. Да, дело зовсім. Ой. Ё-моё. От кого? Муха. Так, а где ты, Садя? Візьми возик. Ладно, шукаю. Возик і Да, ну, кажи. А, все. Просто ти ж рано кнопку тискаєш і... А, бачу. Ага. Так, а шифр постійно. Так. А, дик треба, мабуть, все ж таки десь провести проверку на аллергию и уже ткнуть этой паперы у нос тем лекарем, не? Ой. Ой, зараз треба глядеть. Так, мабуть, у другой лікарні. Не, лечу я мав на увазі. Ой. Ну, зато и нажерся. Да, ну, давіть у мене щось цукор упав, так кажучи, кривився. Тобто, вельми захотілося жерти. Поскольку з готових страв у мене там тільки макарони, мені захотілося чогось іншого. Я знайшов банку лечо і ось полова жир. Буде полова. І ніяк зашмат жир, ось і тяжковато зараз. Лише і не шкодучи. Як не ліпше і не шкодучи. Лечо, так. Ну, консервованные это перцы, помидоры, вот это все. А, неожиданно. Ну, криху макароні. Ну, ось чомусь іменно так захотілося. І слушаю один момент. Ну, макарончиков криху і все.
Нічого, нічого. Я після стриму вже норм поїв. Зараз просто треба. Вік подвисить цукор. Ты ж там около железа дали плавишь? Железо ж дали плавишь? Да, да. Угу. Давай. Лісь, дякую за фоллоу. Дякую за підтримку. Вітаю. І ще раз. Да, я не пам'ятаю, що там за джики. Ага. Приємно ж. Ага. Ну, я певно, мабуть, кліщі каштавля. Де воно було? А, боже. Ти куди ти побіг? Мені подається, Т9 уже по умовчанню, там, коли ти пишеш Т9, одразу наступним словом пропоную гамно. Як підказує. Чому б і не пожерці? Трошки чогось. За зламаним графіком заўсёды або ўначы, або зранку штосьці. Пад ранак дакладней.
Ну, у сутності так, конечно, але, ну, може виправити бояка. Не на те слово, яке потрібно. Ой, боже. Я ось зараз обжерся, але ось бачу, що забув пішти, і я буду так само бульбашки там. О, не камила, він щось таке розкине. Дякую, дякую, на що був. Рад був бачити. Добре відпочинку. Тихої ночі. Я пам'ятаю, то 9 ще був на... Що не з'явився на старих телефонах, там, яка... Типу Siemens SL5, щось таке було. Ось. Няўжо за ўвесь гэты час назва так і не змянілася. Я неяк не звяртаў увагі, бо я гэтае аўтавыпраўленне заўсёды адразу выключаю. Яно мяне больш выжарняе. А ўсё, той час ішоў. Ой, быў у мяне калісьці адзін з тэлефонаў вялізнай клавіатуры з усіма кнопкамі. Вот кайфы былі. Nokia, не памятаю, якая ўжо. E61 ці щось такое. Не, ну можно, конечно, знайсці с кнопками спокойно, но просто не будет того функционала. Все ж таки раней смартфоны менавіта были с кнопками на Symbian и так далее. А, о, Люся, до речі, логічно. Текстом 9 кейс. Ну так, яно що... Це ж на маленьких телефонах ось якраз таки толь назва і пайшла, тому що на кожну лічбу було призначено 3 до 4 літр. Ну, у основному 3, 4 по 4. Так, де вазок? Простите, что я пропустил? Кнопковым? Ага. Ну, зато я свою основную функцию планирую виконувати.
Ну, на звычайных кнопках, где немає, ну, где какая-нибудь просто операционная система, как на это инфовать, там ж ничего не изменишь. Ну, пам'ятаю, а справді, коли Symbian був, там Java гульня, ось це все, можна було помповувати, стальовувати, цікаве було. Дом РПГ, я ще купив всього. Ну, назву, мені подається, вже назву такої немає, ёсть. Я щось не... Я ж кажу, я одразу відключаю і забиваюся. Мені подається, там просто як автоуправління зоветься, хіба ні? Сим-карта. Сенсорные. Ну, в сенсе, сучасные смартфоны. Дев'ять это я вообще кажу, менавіта з тих часов з кнопковими смартфонами. Это ось просто люди пам'ятають той час і ось так ось назва живе у пам'яті чоловічества. Ну. Т-33. Ну, хіба що так. Ужах на ФПС, ви куди пішли? Не чапляйте стрели. Добре. Так, але гэта яшчэ не ўсё. Ой-ой, божух, ну так, трэба захавацца. А, ці гэта яно і захоўвала зараз. Лагнула вельмі непрыемна. Я ўжо злякаўся, што гульня то вось.
І що я пропустив? Що за флешмоб з 3 коробками пішов? Ти вже маєш достатньо металу, щоб собі там заапгрейдити до максимуму. О! Файно. — 15, 30, 45 в плані апгрейдів. Угу. Зрозумів, зрозумів. Мяу, мяу. Я бачу, що там академія роздача. Ну, надіюсь, що все ж таки першу гульню дадуть забрати. Я ж казав, ну, може адлюстровуватися нібито буде на роздачі, а потім так хоба. І все. Так, що там оказа другая гульня? Ой. Який апдейт чекер? Що ти хочеш? А, это Java апдейт чекер. Я отключаю, добре. И шо это такое по жанру? Шутерники. То есть риска здоров'я, як у там яким-нибудь соусе. Випадково не соус-лайк який-небудь. Action Adventure, Horror Shooter. Конечно, на головной сторонці. Ось цікаво. А де? А було ж, о. Цікава назва, просто помри. У ТРП. Ну що, давай апгрейдимо. І трохи ще прогуляємося, можливо, мистецтвом і все. Угу. Так, зараз. Якимсь наполовин там помером. Хорошо, хто така? Ні, сталкер це не соус. Так, так що... Засуджую. Та пішов ти у пекло. Патрульный балл каналу. А, ну ось... Во, вообще показує, так. Кожен стример може приладити які-небудь нагороди. Ну, звичайно, ось це які-небудь алертики, там, або луковые, або виды какое-нибудь. Откуда у меня мясо дикого в кишені? Може бути щось ще інше, ось кшталт тут там віпку отримати на каналі, там є ще щось, як стример викнув. Тибок накопляєш, воно з часом набирається, з часом пригляду.
І на штосьці, што стрымер дадаў, можаш змарнаваць, страціць. Так. Зараз. Чакай, ты сказаў рэчы, а дзе... А, бачу. Я бачу. Не спадзяюся, гэтага дрэва хопіць. Для сілы. Хватай. Ну, музыка у нас ідзе цераз цукеркі. Цукеркі гэта падобныя на channel поінты, проста яно ідзе асобна. Таксама за перагляд. Яшчэ і гэмбліць можна. Ну і глядзець толькі цераз клічнік цукеркі. Так, усё, Кайло прапампаваў. Добра. Ой. Так, а з іх драсселю ніякіх будаўнічых блокаў не дадалося, не? Не. Ну чаму нельга было зрабіць? Ну можна ж было штось цікавае там. Щось не хватає, щоб відкрилось. Мабуть. Третье место? А кто? На меня можешь не глядеть, я ж хутенько там позливал в один момент. Так, это у нас матча. Вроде прокачать, не забудь. Угу. Ну, глядзі, які яшчэ сэнс у паходнях на шляху. Ты ж светляка апранаеш, ён жа знімае папругу. Мінус 150 кіл. Ось, ты знайшоў месца здабычы, праклаў туды шлях па паходнях, апрануў папругу і пацягнуў на ўсю вагу. Я по памяти памятаю, де ж. Ну, у тумане арыентавацца то гамон. Так я запам'ятовую дорогу. Хіба що по мінімапі? Тоже, да. Ну, по мінімапі я запам'ятовую, де я що проходжу. Тобто в мене з цим нема проблем. Не, ну туман мяне збівае, а так я так само ж неблаго арыентуюся. Ну, туман гэта гамон для мяне. Ага, лишь уже на другім месцы. Ну, світлячки я збирав. Не туди. Не туди ти пішов. Та я вже почув. Ну, з другого боку, зараз у нас немає обмежування на телепорт. Можна просто телепорт поруч з місцем здобичу усталювати, і все питання вирішити. Это ось раней, ты, коли гуляв, до чого треба було шлях прокласти капотом 200. Ну, я так и не привез это железо. Здёбся. Паркан вітанушки, а? Это як? Ну, ось зайця забив. Да не, повинно удаваться. Не буду всем в этом. А светляк же ж ніяким чином не пропамповується, не? Ні, ніяк. Радість повеличить. Що ти казав? Ні, ніяк. Ні, дагетуль. Тут диви як відкрито насправді в плані візуалу. Тобто тут не все самофон.
Ну, у мяне падозра, што тут только невялічкі будзе кавалак місленсу. Достатньо, як на мене. Ну, галоўнае знайсці это железо. І цераз гэта я гэты шлыханы місленс і мяне і задушыў. Так незручна пераходзіць. 200. Так, прислухаємось вже. До речі, Ігдрасіль луком. Опа! О, гэтага я не бачыў. Я теж. Слухай, мабыць, варта было партал адразу перанесці. Щось я не падумаў. А гэта дворфы ці ўсё ж такі паскуднікі нейкія? Це дворфи. А, ну, дворфы тады добра. В іншу сторону, в іншу сторону. Я просто бачыў вежы менавіта. А чаму іншы бок? Дворфы ж не варожыя. І дарэчы, у іх там железа ўсярэдзіне, бачыш? Ай. Не, ну я зразумеў, чаму менш. В сэнсе, варожыя дворфы? Сур'ёзна? Тут нема вхід з іншої сторони. Що? І з іншої сторони. Ну, не розумію, ну, боже. Сподівався все ж таки неяк перескочить. Так, а вось гэты гук мне... Ай, ты курва. А, тут і тут і цей. Да. Да ё-моё! А! Ой-ой-ой-ой-ой! Не! Не! Не, курва, обошли! Захопили! Тут ще й данж. А, добраншились. Бачаюсь, я тут таки отхилился. Рад был бачить. Тут те що. Так. Угу. Все. Ну так. 400 плюс медь. Да, вони свої, слава Богу. Тут просто прийшли моби, і вони тут попасли з мобами. Ну так, так. Ну я просто шмат сустракаў веш менавіта з гэтымі дворфамі. Ось я памятаю, што яны не варожыя. Вось. Можна здабываць. Ну спадзяюся, яны не пакрыўдзяцца. Сур'ёзна? Бляха. Дуже немало. Яны пакрыўдзілись. Яны пакрыўдзілись! Жадність тебе. Мене погубила твоя жадність. Та ў сэнсе нам патрэбна гэтае жалеза. Чаго яны яго не здабываюць, ну? Уже це їхнє. Ну це треба було здобивати їм. Не треба було, як бачиш. Їм треба було здобивати, каб не спокушали то таке. Вони тільки збудували, там все облаштували для захисту, щоб нормально будувати. Ти тут заходиш і починаєш зразу красти. Ой, а кранки ж нема. Став, значить, що по будівництву, а потім вже цей.
Знак треба налепить, що тільки побудувалися, не шепляйте. Жадність фраєра згубила. Якщо ми вернемося і вони досі на нас злі, це буде жопа. Ну я поспел оттуда выскакнуть. Дякую, що ти успів, звісно, але я чомусь... Так, можем пропустить ночь, до речі. Та пропускаємо. Лавки слушай, так. Ну, мы пройдем, ну то уже не мы. Я на это уже забили. Все, я не повинен сломать. Та розказуй тут. Так, ну зараз зробимо світляков, хутенько просто пробігши, відбіг. Ага. Хутенько. Ага. Хутенько прибіжать, померти знову, одною стрілою. Ну, я все ж таки не ведал, что ее пропилы такие гномы могут стать оружиями. Пусть ты ведал? Я? Я мав якісь відчуття, що щось не так. Так, ты где? Я через портал прийшов. Тобі світляк не треба, не? А кому то надо? Ну я зробив на дівуху. Вітанки, Зеленар. Що ти як? Так. Давай все. Фак. Приводимо. Боже, як же гук пердіть. До речі, даремно побіг, божух, ну я ж хотів ще іксюра дати. Далі. Ой, які неприємні гуки тут така. Ага. Даю іксюра? Едміт. Іктюр, треба тобі? Давай. Сильно вліво не йде, там монстр. Но я приблизно в тим боку помер. Не, я не усю ще злуються. Ух. Тут не вертайся! Тут ціла армада жуків прибіжала. Но справа в тим, що я не по мені сюди прийшли. Дворфи ГТ, ай-яй. Там, коротше, файт між ними, я так бачу.
А, то ти ще там внизу бігаєш. Ну, я уже тело своє забрав. Слухай, тут така звонку я ще железо лежить. А ти своє тіло собрав? Давно. А, добре. Ой-ой. Его я ще... А, ні, то не железо, то костки. Це ж різні речі. Та отчепіться гноми, усё, забилися. То непорозуміння. Я ж не бив нікого з вас. Це не порозуміє, ти просто забіжав в їхню хату і почався ворувати. У сенсі, ну стукнув раз, ну стукнув другий, і що? Забивати за це. Казалось не так. Так. Не так все просто оказалось. Ти або отчепишся, або я тебе зараз доб'ю. Ай-ой! Альбо, ну і все, зітамок. Ой, забери світляку себе. Я тут я в селищі їхньому. Ага. Ну можеш лутать, я покулю увагу відтягнув їх. Ну я тут добиваю, Ну во. хто вертається. А. Ти кажеш. Ну всі з зорками. Він ще відхилюється. А там чарівник у їх. Захрес. Що ж так болюче? Ти йдеш? Ну, у меня тут такая опаска невеликая. Так, да, дёбли. Да ну! Просто 2 стріла і все. Ти що, помер? Угу. Там зараз прийдуть стрілки. Тут хто прийде? Стрільці прийдуть зараз. Скільки? 2. Хотів скатиться, дать мячом по голові, але... Это ж у гульні так не працує, это ж нельга катиться одночасово і бить. Бля, бубер. Я без ікчуру зараз. Вельми больше стрелять. Я тут стільки всього налутав, чесно. У їх? Да тут все, і тих, і цих, і всіх.
Ну, ось, а ти скаржишся. Та ж, да. Буду. Это точка ресурсів. На лутовий скаржиться. Поглянь. Я скажу на те, що ти їх спочатку не вбив, а потім сразу пішов добувати, а не подумав спочатку. А вдруг вони зараз почнуть нас всіх тут в одне місце. А я весь час лічив їх щебрами, цалком. Сустракав їх у вежах, но там, не було чого чіплять, я і не чіпляв. Йо-моє. Йо-моє. Ратуйте! Вера. Че я помер ты? Не. Біжи сюди. Я никуда не могу бежать. Я упасся. Зновку. Альбо не. Ё-моё. О, тут только, до речі, її прадавній меч. Який можна полутать. Где мое тело? Пожух, ну я не бачу. Я ХВ, я без селяка побег. О, я знайшов цього чувака. Вигнався. Все, я рятував своє тіло. Давай до мене. Чекай, я пронусь хоча б. Аж так само, але ти боїшся, не ходиш, зніматися зуби, треба... Я ось покульмаюся. І головне почвари одразу утекли, ну ти поглянь. Там, як каля того табору гному, є ще... О, продав... Корінь пульсує енергію, що? Это їх дросіль? Той самий, який у небесах? Давай будеш там не розглядати, а підеш до мене мені на допомогу. А що у тебе? Я тут солдатом фігачу. А, ну так ти б казав. Так я казав. Ти казав просто ходи до мене, ну а я ж не ведаю, мабуть, ти там просто щось лутаєш. Так я сказав, що я тут чувак. А. Ну і що їх цікавого я? Так, это ж просто костка была, это не железо было, ё-моё. Да, прикинь. Я кажу, жадність фраєра згубила. Слухай, зато я тут таке якісне дерево, і серце вогневика. Це я тут дещо зламав. Я тут зламав це їхній оберіг. Угу. Ну сюди б можна було портал перенести, насамперед. Мабуть, я зараз... Місце сюди, до речі. Це, по факту, це дуже хороше таке місце. Ну так я зараз що сказав? Чекай, тут таки... Да, ти можеш це Ага. зробити. Чекай, тут така борода дворфа лежить. Ну да, я просто не можу підібрати. Ми настільки всякого тут ти навіть не уявляєш. Ну, мені так само все забите. Проблема у тым, што я з'еў ежу 2 адзінкі на здароўе, і ў мяне няма трываласці, каб дапегчы. Ну, неяк дапаўзу. Ой, боже, раз гэта я не люблю міслэнста, ё-маё. Такая поганая мясцовасць, просто невероятно.
Кванта лихозим. Ты скалы без конца. Армор. Ах. І що це таке лежить? Скам'янілості ні в якому разі не. Чому? У мене така ідея там появилась класна. А. Буде як сходиш, хатка і так далі. Вона типу, врахується як криша. Угу. Ну, я так і зрозумів. Треба все поукладати. Зараз я до хати викладаю і вертаюся з партнером. Зато, бачиш, базу зробимо. Ой, Ой. налажав. Так я ж не сперечаюся, що налажав. Але ну треба ж шукати позитив. Да, шукай позитив я, пане ти. Видиш? А, это голова. Ти ж навіть не подивився, чи це залізо. Ти потім що узнав, що це скам'яні. Ну, мені так подалося. Ну, буває. Подалось. Надо вдивлятись перед тим, як бити. Арсон, вітанки, дякую за рейд. Вітанки. Як у вас справи? О, кіберпанк гуляли. А, я бачу, що піш не проходиш. Як гульня, як сподобалося. Так, Дмитрий, а куди мені портал лезть? Ти що таке уже, я так розумію, дизайн придумляєш? Всередині этой костки? Хоть да, встав.
Ага, ну так, гульня выдатная. Ой, шкада, что такое, конечно, даволі... Ладно, не буду нічого казаць. Не спойлерить, нічого не псаваць. Гульня все ж таки выдатная. І Phantom Liberty вельмі хваляць. Ну, Phantom Liberty я не гуляў. А як так сталася, што ты атрымліваецца... По якім я на годзе выйшла? 20-м? 4 гадоў... А, DLC? А, так мелася на ўвазе менавіта DLC? Першыню, ці ў саму гульню? А, ага. А хіба тамака... DLC не завершиваю гульню? Ну, я не ведаю, я DLC не проходил. Ага. Зразумеў. Ну так, за гэта я і чую. Я просто думаю, яно і гульню скончвае нейкім чынам. Ну, я наогул нічога не ведаю, я сам сабе не хочу спойлерыць. Калісьці лапкі дойдуць да DLC. Ну, гульня вартая на тое. Я вось без DLC гуляў 444 гадзіны ў свой час. Вось гэта таксама не мог нагуляцца. А, божух, я думаю, що я такі навантажны, это ж гэты светляк. А без светляка ні халера не бачна. Ема. А, гэта медзь нават, гэта нават не жалеза, ёма, я ўжо забыўся. Дзе тут коўсць? Перапраходзіў некалькі разоў. Гадзін. Ну кое, ну калі ўсё смактаць, усё абнюхаць, ну 10 гадзін 70-80 надзвычай, ну, у асноўнай гульне. І гэта яшчэ я гуляў без уліку абнаўленнем, якія там штосьці маглі дадаваць. Ну так, з каточкам яно ніяк не выцягне. На жаль. Вось бачыце, што з Вальхеймом дабываецца. Чакай. Гэта патрэбная асобная печ нейкая, ці што? Для чаго? Дзеля гэтай медзі. Попробуй дома. Ну, так я паспрабаваў. А, яно ў звычайныя печ закладаецца, уяўляеш? А, не, гэта жалеза. А, не, усё ж такі ў звычайныя. Удобно не пхаецца. Цікава. Ой, Фоксі, не кажа. Недавальненне на стрымах прыйшоў. Ну, напэўна ж, хутка пойдзем.
Мабуть, я ще по контрабанду погуляв, але ні, вже занадто поздно. Що? Це звичайна медь? Ти ж Бог міді, тут буквально пише. Так, а яка руда-то вот здобывается, божух, ну в этом бьем? Я весь что это час, я ж... Вона в підземеллях. А, ёперная мать. Я увесь гэты час, ну, думаў, што тут менавіта вось гэтую медзь трэба здабываць. Та ні. Тут це валяється, як не знаю що. Ну, я ж казаў, я не паплавіў ні халеры, таму што мне там трэба было ўсё на човен адцягнуць, і я там ўжо задушыўся. Я якраз таки навантажваў гэтым лайном усё на сваю ўласную гульню. Ти повністю не знаєш, що як де, да? Так, так. Коротше, все в підземеллях. Типа сам новий метал в підземеллях. М. Так ти ж написала спати. А я що сказав, срати, чи що? Так, от і ти бороди. Ну, тому що ти бороди потрібні. Я ж чому і почав де всі, подумав, ви ти медь, нове, там якось щось там. Типу ти, це. Я б вже на сьогодні насправді закінчив і вже досліджував на слідчий стрім. Окей? Добре, добре. Я вже піду аут спати. Ти можеш, конечно, побігти там, зайти тут сразу є підземелля, насправді тут є карти. Та ти вже разом. Ну, що, особливо ніяк. Старий умний. Тоді дякую за вильню. Да. Далі. У мене, до речі, бороди нема. Хіба що так. Дивись, старий умний. Боже, ну. Я щось не домовлявся. Мабуть, все ж таки на годинку пошукаємо контрабанду, ні? Він сказав. А усе? А просто. Ну, я ж хочу бути старим да умним. Ну, не старим, а умним. Старим не треба. Так, тіяно. Тіяно. Так справа ў тым, што ты спаты калі там каш не было сраты. А потым ладно. Но Т9 атрымліваецца хоча сраць. Так что не маю сечы, як слушай, так. Катэгорыю змяніў цяперакам. Да. І з вами зноўку
полковник Каточек? Я не разбираюсь, кто мы там и по чину. Все, я зрозумів. Ну, день-другий отгуляем и отпочивать. Не. Плюшки у меня это як і треба. Усё по этому, по уставу. Так, учора у нас нават нейкае расследаванне было. Ось там даглядзела, бачыў гэта ўсё. Па выніку якога зноўку быў выбар дапамагчы альбо рэвалюцыянер, альбо камуністычнай уладзе і заарыштаваць тамака рэвалюцыянера, які здрадніка забіў. Ну, я браў усё ж таки рэвалюцыю. Нікому не кажуць. Так, у нас засталіся два кантрабандысты. Один акарыстанец, у другого жоўтая машина. Жиолет, такая. Ну. Надеюсь, такие. Можа. Так, откульвая. Акарыстан. Угу. Варнава-Моровскі. Імя добра. Номер пашпорта 19W7 G9LK. Так, давайте, напевно, спочатку обшукаємо машину. Так, кузов пошкоджений, бачу. Побитая. Ён по тэхнічнаму стану машины не праязджае, па-першае. Так, яшчэ раз колы глядзець, та... Кіт нудыст, чаму? Так, а я могу отчинить? Не могу. Ну, хоть не насерил туда. Добро. Но не контрабандист. Голый. Ну так, у меня ж пустя. Так, глядим далее по документах. Номер пашпорта збегаецца, регистрацыйны номер ТЖТ 363 7SR. Так, добра. Машина варила 404 Яно 1580. Добра. Тэрмін дзеяння 4 чэрвеня, 1 жоўтня, ўсё добра. Атрымліваецца. Мы маем... фотографія. Так, фотографія добра. Добра, гэта добра. Ну, по правилах заезда ён у нас не проедзе. Потому что пошкоджены кузов.
2. Ось перше, ось другое. А, фара... Да я ж натиснул. 2 пробитых кола. И все, что-нибудь с кирышками. Так, шкло. Шкло на месте. Бамперы. Ну. 4 у нас. Пошкодженные частки. Так, я ж обрал правила заезда. Ё-моё, я уже подумал, гэты ашалеў зусім і пачаў бойку. Ідеальны контроль. Ні з чым не памыліўся. Сам таки. Квитанг, Спанч Боб. Ну, мы ненадолго. Мы 2 дні отгуляем, бо уже час які. Jeszcze chwilę przetrzymacy bożych na umienie nabojów, nie to jako szmat. Czerwowanko. Ей. 15 секунд. Ё-моё, вы що робите? Ты вартовые у нас хоть когось забили? Не финал. 31 забил, божухна. Ну зато и грошей купа. Так, теперь-ка ўсё гэта облутать. Ой. А там чэрга на мытня. Так, где одинки контрабанда? Просто принесли гроши, так кажуть. Но треба буде у ладу понабивати поболі набою. О, Серджо, вітаночки. А ти як? Вітаю. Так, а где... А, я ж хотела.
Ладно, інші отримуються познікалі. Більш не бачу. Так, усё, у нас черга. Треба працювати. Ось так буде з кожним, хто буде підманувати сержанта Катошка. Угу. А, ну... Що ти... А що ти тупий таким відпочинок. випадку зробиш, а? А? Обдурив каточок, а? Що ти зробиш? Нічого ти не Без зробиш. анестезии, конечно, жалеешь, коли не возьмя. Алексей Лебедев. Так, Алексей Лебедев. Не упевнений, де все добре? А, спати не хочеш. Не поняв, чесно. Ага. А зранку треба, так? 14 квітня. Термін діяння. Так, далей. Номер паспорту 1513. ЛЗЦМ. Добре, фото. Ой, вибачаюсь. Да вибачаюсь. Фото не. Фото не відповідає. Так. Ожухнув, я вантаж ще. А він з якої країни? Акарістан. Угу. Виходимо з транспортного сродком. Ага. Сюди эту контрабанду. Алкоголь. Зараз зроблю ББ. Так, треба уважливо. Не пхать кудись це. Пуна Кендл. Ага. Так. Ну этой штуки. Да ё-моё, места нема. Так. Курвал ти, а не нарвал. У в'язницю. Ну, я вже потім розпихаю. Яке? Ну, треба буде поглядіти. Йо-ма. Треба поширити склад. Уху-ху-ху-ху. Не, на спинках нічого. Так. Столик так само. Все, в салоні нічого нема. Паливний бак. Не. Ой, о, кола. А jeszcze ж вантаж. О, jeszcze кола. А, ну ж треба нове взяти. Ти як не спіши, коли тут така черга? А, може. В этом-то проблема. Часто угольнее йде. Спиняється. Ой, да учора я там і обсервився разок був. Не адзначыў правілы, падаецца, заезду ці щось падобнае. Не так раніше думаєте про людей в черзі.
Ну, з одного боку так. А, о! Ну, хитро сховав, божух, ну можна ж було і не побачити, по типу частка руховику ніякая. Так, я ще раз тут пройстися. Я ведаю, куди я їх нажав. Ну что... Я ж не такие. Інших покутувати, доставлять, примушать. А що? Чому монтажу контрабанди нема? Это що такое? Та як розуміти? Вот и я. По машине распхал. Божух, ну уже вечер. Кто тут такой? О, Марки! Ого! Марки! Витаншки, витаншки, витаншки. Ну руховику. Так. Ну так, холера, прогляді його. Ой, ще й приборні панелі було. Як ти там, як справа? Это та самая? А, я не подобрал. У меня ж место скончилось, и я побег складать и забылся. Ой. Ну, ось такий каточок. Ну, минус один контрабандист. Ну, ладно. На 40 долларчиков меньше тримали. Пойдем. Ну, у мяне памяць рыбкі. Мы яшчэ з абнаўтыку гуляемся. Вось... Адтуль... Ну, насамрэч не адтуль, у мяне так заўсёды. Так, жоўты колер. Ну, гэта не жоўты, гэта нейкі зялёны. Арвін Константин. Прозвішча. Ну ладно. Так, Арвин Константин. Угу. Так, ім'я і помилка у дозволі. Хвареєш? Ё-моё, да що ж такое? Малядужок, добре, добре. А що там, Ти... Застуда какая-нибудь звучайна чи что? Прикё. В 2. Добре. 14 квітня, так, термін дзеяння. Номер пашпорта зберегся. Праца. Чекай. У нас гэтае правило дзейнічае. Обязаны проверить картку транспортного засобу. Проверять технічний стан транспортных сродков. Транспортная накладна. Не, это правило больше не дзейнічае. Верасню. Пойдем на працу их пано. Да ё-моё. Ну, то з вакацыі, то добра. Ну, сапраўды, хоць адпачнеш. І пастрыміць бы мог, як ачуняць. Так, тип транспортного сродку. Азар В. 2890. Так, збягаецца, добра. Регистраційный номер
ФБУ 9035, WQ. Угу. Так, фото. Фото не подобные. Так, это есть, масса есть. Так. 80, так, добро. Стан. Люстерки йо, шкло на месте, колы целые, ліхтари целые, божух на ідеальний стан. Так, ну, ён все равно не заезжае, раз ось помылки у паперах. 90 будет ДН на мяне. О! Заходит. Мото, ага. Это фаненько. Примесленьки. Отепления яшчэ нема. А у нас вось і ўключылі учора ці пазаўчора. Но мяне больш турбуе не тое, што холодна, колькі за гэта плаціць прыйдзецца. Ой, жах. Ну, конечно, было прохолодно, зараз нормально, ну такое. Новая администрация тачу, він прочитав слово виручний мікрофон прокопав першу частину. Ой, ну я это по типу засуджую. І щось такое. Так. На Твічу працюю. Така, блін. Мужик, ну уже вечер, а нам яшчэ дзвюх глядзець. І трэба б, напэўна, завесці ўсё. Мабыць, выклікаць бандляра ці штось падобнае. Жоўтая машына. А што ён адразу дакументы даў? Я все життя тренувався до цих ігор. Врешті-решт я можу з гордістю представляти Казахстан у стрибках завжди. Я впевнений, що з документами все гаразд. Будь ласка, пусти мене, мій тренер вже на мене чекає. Та ні. Не вірую тобі. Ну, давай сюда. О, просто совпало так. Ну, жовтий ж. Ну ладно. Ну, він хутчэй за ўсё по стану машины не проезде. Ну, контрабанды не бачим, добро. Так. Ой, не лянуть на что. 5. Так, 15 червня, 10 травня, добра. Праца, машина, завід нейкі. Тысяча 500-200. Яно. Так, реєстраційний номер. КЗЦ 85 60. Ой. Добра. Ну, фото. Это есть. Так, ну, глядим.
Одно разбитое коло, 2 фары. А, чекай. Люстерок нема. Так, 2 фары. Одно коло. Люстерок нема. Коло ж одно, все ж таки, ну так. Бампер ее, шкло. Я хотел поглядеть. Не, шкло на месте. Все, не дочекается тебе тренер. Вибачай. Що? Що? Може, щось прийшли. Що? А чому допустите человек, что-то такие. А в сенсе не ходим на марку. Что это такое? А где модератором? Так, полки. Ой, а... Я не бачу. Тут. Можете... Пишу квест на ледяность. Не человек. Но... Простое. Ну, надо же штрафануть за это. Авария была на шахте, да. А? А кого я там не пропускал? А ё-моё. Не халеры себе, я не думаю, что так уплываю. Ну просто частей за ўсё нема часу читать, пакуль яны там штосьці распавядаюць. Я не бачыў, каб штосьці там хтосьці казаў за гэтыя шахты шалець. Громадское прибрание, це абсурд. Севасты Соболь. Так, есть. Сбежалась. 17 травня, 11 червня есть. Зам 72. А где? 20-30 есть. Так. Там XF 8922. И ой. Есть. Вантаж. Що маємо? 4 з добривом, 2 коробки мила, 1 багаж. Добре. Ну ой, засоромили мене, і що? Jeszcze хабар дали брать, і що? Які? Так. Стан машины. Усё яго, усё ідеально. Так, ну, можна лічыць позаду нема бамперу, напэўна. Люстерки на месцы. Ну, ой, у іншым усё добра. Ворожего дайна.
Ну, по типу сумлінно виконує свою працю, а то, що там утихую повстанцям допомагає. То вже інше. Так. Там гандлера викликати чи що? Як мені контрабанда? Служба постачання. Ну-ка, як це працює? Влада был припаркован біля гаража. А, это Влад, ё-моё. Я ж ему не продам ось гэта. Это... Ну, он же ж не берет. Лера. Ну ладно, зато і набої у його можна понабивати. Напівавтоматично. Это атабарсный Тересин. Ой, шо, вночі вести это все. А куди двері зникли? А тут таки вимушають змагатися. Там то і справа. Як прийдуть, і потім починається. Так, це напевно я продам Владу, це так само. Ой-ё, не та кнопка. Это продать. Автоматичный. І зараз? Ну я з часом. Бать вас иду? Ну, на ненадолгий час может так пропердеться. Это атабарсный Тересин. І повинна виправитися. Просто гульні-то я ще їх можу виправити, але ось мікрофон там як складано. Лічу, як у мене все наладжено. Поширю, напевно, склад. Добраніч, Камила. Радий був бачити. Доброго відпочинку. Так, зараз в этот день ще відгуляємо. А вночі продадим все. А, іншим часом ненадовго. Ну, гэта менавіта сёння ці заўсёды так? По іншым часам бывае, можа прапердзецца там хвіліну другую, а потым апраўляецца. Зрэдку. Так, ще одного рабочего дня. Желтая машина. Разы 2. Но я сегодня, конечно, там крыху займаўся рознай лухтой, звуком. Было пробито. Ну, не павінна было паўплываць, таму што я ўсё гэта лайно прыбраў. Адзінае, што на аўдыёкартка не павінна паўплываць, таму што мікрафоны свая убудаваная.
Сегодня прилетело обновление на драйвер до аудиокартки, у мяне у слухавках пердзець гук іншым часам. Так, Юрий Соболь. Себал, ага. Так, номер паспорту 2424 DGT3. Так, есть 22 березня. Термін дзеяння. Так, номер збіжаўся, фото адпавядае. Яго вантаж яшчэ ёсць? Дай, трасца. Так, говорила 4/4. 1580. Ага. Так, давайте так еще поглядим на усиляки. Я не разумею, на что это такая. Апошні тиждень? Ну мабуть, навантаження можна. Так, ну у нас павялічылася навантажванне цераз лапкі, мабыць, цераз гэта. Ну вось, бачыце, працэсар на 100%. Конечно, капцы. Так, регистраційний номер. Памперу нема. QDE 088. Что это такое? Так, регистраційний номер. Вантаж. Выходим. Ну, як і ви що зробіть в такому випадку? Такого ж обсталювання. Так, все, пайшлі стан машины оглядать. Так, два пробитых кола. Бамперы отсутнічаюць наогул. Люстерки ё. Пошкоджений кузов. Ні, два пробитых кола. Фары в добром стані. Пора, что ошибка! Не заглядал. Ой, праца. Ой, компьютер-то дорого. Коменданту прикордонной службы в Карикатце. Я тренер олимпийской сборной Казахстану. Один из наших гравців, Юліус Закі, не з'явився вчора на зборах, і я досі не маю з ним зв'язку. Від цього виступу залежить вся його кар'єра. Я боюсь, що з ним сталося щось погане. Я знаю, що він мав перетинати кордон на Карикатці. Ви часом його не бачили. Бачили. Ну так. Отойти. Я-моё. Ну мы ж на митні. Чому? Так, виходь. Обар.
Нема проблем. Ну, гульня тут такого уваги патрабуе вельмі моцна. Гэта ж трэба ўсё аглядзець. Усё уважліва зрабіць. Чаюсь. Нема розправіделі до грузку. Колькі сюди вантажу ти запхав? Жах. Мірнуйся, ні та ж посукач та є. Тишей. Тишей, громадянин. Контрабанды пакуль не бачу. Карпетки так и запишем. От Мадуро. Не, ну вядома, ну хочется ж усё ж таки досконало адпрацаваць. Так, а документы? А, я его не запрещаю. Ваше правители, ать завтра дура всем, а да тучко. Кали акаристанские шаяду всем на листоч. Атаулах Фархат. Фархат. Ага. Так, 1XL, да. 3MJ, так. 5 липня. 21 грудня. Ага. Машина Микрос. Где? А, вот. 990. Так, есть. Фото. Добра. Так, усё збяжалася. Зараз яшчэ паглядзім на вантаж. Ага. Багаж 10. Ну, глядзім на стан машины. Дай. Так, окенце ее, люстерки ее, вампер ее, школа не побитая. Двери хоть зачини. Что ты дурно таки? Все добро. Ні до чого не додьокстися. А, не, я... Ой, до стіни. Прихилився крахом. Боже, на чому я так низенько? О. Так, що у нас? Ідеальний. Ну, його так само все добре. Ти що за автозак? Коло пробите. Отдайте валишу командиру. Документи. Всем буду это порядко. Так, це Вахір, Ора... Божухне. Ора Зулів. Чого? Ора... Так. Вахір... Певно так. Номер пашпорта IGN 826Q. Угу. 29 травня, 1 грудня. Добре.
Гараздук машина. Да ё-моё, чаму я увесь час натискаю на гэтую справаздачу? Гараздук. 4200, добра. Ага, 470. Чё? Где регистрацыйны нумар? Где бампер? Так, ОДК 3551, да, Малявер. Так, добра. Так, бо было таке відчуття, що ти лізеш екран, воно бачиш. А, не просто так зручней. Фільм розвантажить. А на дошці у нас тільки жовтий колір машини. Контрабандист. Так, а що у нас по торгівлі? А, це про накладную, так. Недосконалый стан машины, коли больше за 3 гэтых, и что? А, карту транспортного засобу. Угу. Карацей, гэта того не тычыцца. Я трымаю ў галаве, што жоўты колер ужо трэба глядзець. Обшукваць. Так. Дальше назад. Что мы маем? Мыючыя засобы 4 ёсць, туалет 1 ёсць, мешок з добрывам 9 ёсць, пральная машина 2 ёсць. Але тут только 4, а штосьці яшчэ павінна быць. А лядоў нідзе. А, я яе не запісаў. Так, ну, зноўку застаецца только стан машины. Пробитое коло. 1, 2. Побитый ліхтар. Не, я не проезда. Ось, напереди нема бампера. Побитая пара? Не. Это у нас побитая. Ну, позаду, ну, бампера. Напевно, не повинно было быть. Люстерка одного нема. Ну, все, теперь доклад не проезжаю. А, так, а значит, правило въезда. Реально too much, ага. ХВ, так, ну треба буде щось глядеть, конечно. Ідеальний контроль, все добре. Я не помилився. Знову жовте. Виходить. Ага. Сюди твою контрабанду. Так, ладно. Міль за 3. Треба було займатися, напевно, тим ТТСом.
видаляю куди. Ну куди не повинно впливати. Ну, мене, мабуть, кудись ще спотребиться. Так, а гэта не адчыняецца, гэта як сякеркай. А, ёма, ось яшчэ. Але тут таке добре ўсё. Ну все, больше нигде не будет. А, не, кола. І ще одна. Тироздрайвер, на який скажешься, маловероятно, потому что у микрофона своя власная картка всередині. Так, заарештувати. Пінко. Я ж оглядел уже в отеле. Ну-кась. Ну. Меч. Добро. Повинно быть все. От Мадуро. Валера, что я пропустил? Ага, коло одно. Может быть, не відмічено. Но я еще хочу это... Бач, уже ночь, а мне б яшчэ развесці всю контрабанду и так далее. Так, ну все, контрабандистов больше нема. Покуль что. Просто проверка. Анант. Имя. Так, добавится 63. Добра. 11 березня термін діяння. Фото добра. Машина. Хіна 2450. Ну так, подобное. Номер ПМЛ 700 ЛО. Добра. Так. Ё-моё, його вантаж яшчэ я. До речі, агульны валут. 450. Ж параўнаў ці не? Ну так. Все добра. Вантаж. Треба. Ада, Ароско варішу. Спочатку ресурсів. У мене процесор на навантаженість розладки. Видаляють сьогоднішні експерименти. Цілком спробувати. Так. Бочка з рибою 2. Пластів сев 2. Кевлок 2. Шоксаменту 6. Добре.
Так, атрымліваецца па імя, па тэрміну дзеяння і зараз паглядзім на стан машыны. Так, аднаго люстэрка няма. Бамперы ёсць. Шкло на месцы, кола цэлае, кузов цэлае. Ну всё. Да мало. Цукерки? Ну, 50 на 10 хвилин и 100 с подпиской на 10 хвилин. Это Мадре, ластнейший одитель. От Мадуро ваши веробойники. Я в машину все не запхаю, напевно. Яме. Ты. А я ще далее не павялічу ў машыне. На. Что кожные 10 хвилин? Нет, чаму? Ее подписка. Дивно, конечно. Я так и думал, что по дороге не падаюсь. Обойдитесь. А ты на алерты не страшала ничего? Ой. А да? Отлично! Мы завтра прибудем. Лежу. Множник подписника 2. 50 звичайно, а підписнику на 2 помножене.
Щось дивне. А чому? Так, я хочу уехать. А. Добраніч, Ленар. Доброго відпочинку. Ночі. Ну, атрымліваецца стрим элемент чамусь подпіску не бачыць. Якого ляда. Зараз. Та яка у сраку місія, бачите у мене? Так, свої проблеми. А, да? А що? Не, ну я бачив то, що цукерки. Біла 451. Ну, подписку ж отлюстровує, ну повинно ж бути. Чекайте, я не туди гляжу. Не розумію. А як гэта виправити? Для гэта стрим элемент скамить, ці хто скамить? Тересный зато Амана — это равна рядога. Не зрозуміло, ні холера, конечно. Так, математика 3.10. 451. Так, 3.10, то бок, ну так, 1,5 години. Так, чекай. 8, 7, 5, 1, 3, ема. 2. 525 цукерок. Так, 1,5 години. Так, по 10 хвилин. Ну 800 повинно було бути. Ой, які 800, так. 900. 400 не доклали.
А що ти у такому випадку зробиш, а? Обдурив каточок, а? Фу на кенду. Що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Ти, а не нарвав. Не розумію. Ну, ось це зараз 400 було так. Тепер є танк, він щось з керашками. Ну, ось Люсі каже, що ти 4 альорти використала. Мабуть, все ж таки використовувала щось це. Вас иду? Обарс на работа. Вас похватили от ровни контрабанды. Мабуть, забилося ж. У мене ж самого пам'яті короткі. Ну, гэта трэба даглядзець, канешне, яшчэ. Ну, ось зараз можна засачыць 10 хвілін, глядзець, колькі дадасца. Яй. Застегчы божух на 10 хвілін. Не, яшчэ не ўсё. Не, у женщине юзать ключики, ну что? 10 хвилинок, вот, как засекче. Яно працуе, хіба що. Обарс на работа. Вас похватили от ровни контрабанду. Ну, забылось, что бывает.
Ну, хіба що так. Адамана. Отдайте поворотные, ворышу. Ну, у мяне зараз была спакуса яшчэ дзень гуляць, але щось мне падаецца гэта ну, Амаль з'едзеная банка лечы мне зараз вельмі так аукнецца. Ой. Пэўна будзем скончваць. Новый поворотный. Погані новини, товариші. Новид повернувся, що протидіяти поширенню епідемії. Партія закриває кордони для невакцинованих. Пам'ятай, здоров'я та життя громадян у твоїх руках. Ти маєш на увазі ще, що там було у этом на складі? Так. Я ж там 2 рази і катався. Не, ну можем, конечно, день отгулять, але, ну, вехаешься. О, новые контрабандисти. Так, у зв'язку з медичною загрозою уряд відновив обов'язок наявності дійсної картки вакцинації. В'їзд в країну дозволений лише особам вакцинованим на вид 78. На вид. 78. Крім того, з моменту щеплення має пройти не менше 2 тижнів. Ага. Що? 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 Пані Кроу, вітаночки рейдерам. Дякую, велізний за рейд. О. Так, а чому сон не змінився? А що таке? Чому? Дивно. Пан ДРКЦ, дякую за 2-й місяць. Дякую за підтримку. Мені приємно. Отже, Чифі, вітаночки. Що ти твориш? Ну, лапками вирішов. Пан Різбо, вітаночки. Не знімай кепку. А ми ж на митні, нам положено. Покладено. Ось. Я тут таке вже думаю, мабуть, істи відпочивати, але, ну, ще день тоді відгуляємо. Гуляємо контрабанд поліс. Ну, і перевіряємо всіх на митні. Детектори. О! Ё-моё. Это, отрымливается, диктатор Тамака поехал? А у вас як справи, як Silent Hill прийшов? Ну... Ні. В який бок він поїхав? Я не бачив! Не, я помилився. Холера, я утек. Но... А я машину отремонтовал хоть? Там и кашкаричник был, куда бегче. Ой, дурень. Но, не кажи. Прогулял. Такая эпичная, понял. Ну, насамрэч можна перагуляць дзень, і тады, ну, наколькі я ведаю, яно генеруецца загадзя, то бок яно паўтарылася. Так хве, я щось запанікаваў крыху.
Не чакаў, що пачнецца. Снего Дайнара. Так, документы, будь ласка. Так, ага, картка вакцинації. Ось що ще треба проглядати. Божухне, і адусюль ім'я. Так, Тамерлан, Гадя. Тамерлан Гадя. Тамерлан Гадя. Тамерлан Гадя. А, ага, так, ім'я. Ім'я не відповідає у дозволі на уїзд. Докладні прозвища. Так, номер паспорту Т-42Р 170. Есть. Ага. Первый танк залутал отрымливается и цукербский, и королевскую бойку. Ось, новая подкрутка пошла. Так, дозвол на в'їзд уже не дзейнічае 26 квітня. Картка вакцинації, дарэчы, таксама не дзейнічае. Это правила въезда у нас. А, не, чакай. 2 тыдні. Не. Это ж калі зрабілі, дата щеплення. Я збіг. То бок 2 тыдні прайшло. То бок з гэтым добра ўсё. Ага. Так, машина у яго. Раздук. 4200. Вага. Ага. Щось перенавантажене, яна. Ну, ось і коло. Так, что я еще не поглядел? Фото. Ну, борода подается не такая. Тому не. Номер паспорту збіжаўся. Пэўна, ці не? А? Так. Что яшчэ? Ладно, монтаж треба глядзець. Не. Божух, ну я ж не паглядзеў, якія там кантрабандысты. Ну, морда-то нормальная, але на фотаздымкі яна не падобная. А дзе? А, во. Брада іншая. Ну, тут так лічыцца ў гульне, калі іншая брада. Гэта то бок не збягаецца. Так, каралеўства Іркей. Не? Гадоў 52. Ага, пашкоджаны транспартных засобаў, пашкоджаны фары. Так, ну, трэба аглядаць на кантрабанду, таму што збягаецца год кантрабандыста. Колькі гадоў. Так, а дзе тут такі рухавік-то? Як паглядзець? А, ён усярэдзіне. Опа! Ось так, знайшлі кантрабанду. Зброя перавозіў. А, все куда... Пальчаток тут таки нема? Так... В отеле не бачу. Бачу. Это у нас что? И на что этой скриньки тут такая? О, у Коля. Банда у нас. Паленый бак, не? Яшчэ. Фара побита. До речі, фара побита. Ну, тут тільки, напевно, гэта які погоду. Так,
Пішли вантаж оглядать. Так, есть. О, граната там на вот лежить. А мы тут косякерой машем. А ну бы, як бы випухнула. Самін запхав. Ну чому мусральні то не запхать? Ну цікавей же. Ну. Я все чекаю, коли контрабанда буде менавіта в унітазі, ну. Тут только уже у свине, у корові была контрабанда. А в унітаз чомусь запхать не хочуть. Ні. Но. На контрабанда. Так, ну. Щось більше не знайшов. Мабуть, за колами яшчэ паглядзець. Ее простора. Ну тут так і нема куди ховаць. Угу. Добраніч, добраніч. Доброго відпочинку. Дякую ще раз за другий місяць. Мені приємно. Тихої ночі. До побачення. Так. Намана, каже. Транспортний сродок. Де? Я Максимов. Ароско варішу. О, ідеально. 4 знайшов. Ой, а що там у поштовій скриньці? Лист? А, газета. На вид повертається. Міністерство охорони здоров'я підтверджує тривожне повідомлення про збільшення кількості інфікованих вірусом на вид 78. Ми всі пам'ятаємо пандемію трьохрічної давнини та ту шкоду, яку вона завдала нашій країні. На щастя, завдяки роботі найкращих учених Карістану ми маємо вдосконалену вакцину для боротьби з цією хворобою. Уряд знову вводить обов'язок наявності дійсної карти вакцинації. Олімпійські ігри відмінено. Піклуючись про здоров'я та життя громадян нашої країни, уряд вирішив скасувати цьогорічні ігри. Нова дата старту буде визначена на наступному засіданні Олімпійського комітету. А, ну тоді пофігу, що того олімпійця не пустив. Мабуть. Коли я, конечно, знову не винен через ту пандемію. Так. А яна у гульні і так його. Тобто просто можна інсталювати і там кого не брати. Це польська гульня. Так, пошкоджені фари, королівство Іркії. Уже ситуація в Орлі виходить з-під контролю. Люди гинуть на вулицях. Ми ніколи не могли розраховувати на цей клятий уряд. Пошкоджені фари. Так, зараз поглядім. О, свиня. Хоть живые. А тут только были манекены свиней. Так, ладно. Давайте глядеть. Ирьевое. Ну, тут только тяжко было друговаться. Длится. Так. Термін день 3 вересня. Так. Пришепки 11 квітня. Номер паспорту 52 ОВАЙ 91. Добре. Так.
Пакуль усё добра. Фото. Гэта вы? Гэта вы? Гэта ён. Номер машины AGL 249DQ. Угу. Так, марка Elite 57. 6030. Добра. Добра. Ням-ням. Фото, транспортная накладна. Зараз будем глядеть. Тип транспортного есть, масса есть, правила въезда есть. Ну, подається все добре. Свинки, коровы. Ну, що? Чекай. Нам ще треба глядіти на стан машини. Так, карту транспортного засобу. Ну все, у нас зараз просто іншие правила, і тут таке вже не важливо. Колькі зламаних часток у машині, просто гэта трэба адзначыць. Слухайте, да і машина ў ідэальным стане. Вось гэта падрыхтаваўся, вось гэта я разумею. І контрабанды, ўсё добра, ўсё працуе, і ў документах ўсё файна. Одно задовольнение. Таких оглядать. Хорошего дайна! Твои мы... А я уже не памятаю, щиро кажучи, що там око було. Что там око... Козы, блядь, что? А что козы? Не. Так, документы. Сюда. Так, королев сырки в дворах. Пары. Так, одна пошкодженная фара на околодушках. Тут только одна ее. Треба оглядать. Якщо у меня гук пердеть. Як мне драйвер-то потом откатить. Вот аптечка там есть. Вампиру нема. Колы глядеть. Зеленый бак. Где это паленый бак? Ну, что-то не подается, нема. Тут такая контрабанда. Что это такое? Гравий 3. Гравий 1. А я... Шо? А шо? А я... А чому 3? Коли 1? Але тут така купа. А як 3 повинно було б виглядати? Так, атрымліваецца транспортная накладная не адпавядае. Одна бітая фара ёсць. Адсутнічае бампер. Няма аднаго люстэрка.
Граві по кишенях. Так. Покажите, будь ласка, що у вас у кишенях? Гравіо? Чи, мабуть, у обутку? Ти їхав кудись і показував, танцюєш своїми лапками, то всьому та живка з нами. Це ти сам. Ну так. Да и не подається просто по колу там, как катались этой козы. Так, ладно, прийдеться все ж таки, контрабанди нема, прийдеться зараз оглядать. Глядеть по документах. Так, 10 березня, добра. Ага. Так, номер паспорта. А я уже означил? А, я уже оглядел? А коли поспел? Кирилл, я тебе чую, сука! Дякую. Де ти? Де ти? Так, номер паспорта уже не денется. Фото. Фото, добро. Так. Щеплений від паротит. Чекай. Потрібний на вид. Правила в'їзду. Так. Сніг Фатима. Там машина. Загр 53. 4. 42, 40. Угу. А ты Кирилл? Я не верю. Жартую. Ну а так это леталку гуляли. Ну, тамака пришпіли які. Ми гуляли у Little Company з модами. Тамака один мод, який дозволяє пачварам імітувати, ну, записує голоси гульцов, які-небудь тамака скази і так далей. І пачвары тамака випадково гэта ўсё прайграюць. Мы ўсе ўжо памёрлі, тамака все бегае, і адна пачвара размаўляе голосам Кирилла, і мы тамака ўжо памёрла з яе рагочам. Я не Кирилл, не рекомендую. Ой, быў яшчэ момант такі выдатны, гэта трэба на канал Ксю зараз зайсці. Так. Ну, он через хром. Тамака у модах, ну, да і ў самой гульні є такая штука, як мімікі, просто з дапамогай модаў тамака прыбірае маску, якая дазваляе адрозніць міміка ад іншых гульцоў. Так. Ось виходить мімік. Боже, як я пересрала, я думала, що там... Що, Кирилл? Ага, а вывести ну, дурень. Кирилл, бери. Боже, як я пересрала, я думала, що там... Що, Кирилл? Это капцы, это как настолько досконало мобы заметовали. Не выйдет интон тышкуется. Да я хочу в леталку знову погулять, когда... Аксю нема, Аксю працує. Так, дійсно 10 січня. Січень. Ну я уже означил. Так, тип транспортных засобов збегається, реєстраційний номер.
Где? Так, WE 98 9985 БГ есть. Так, бамперы, божухна. Нема бамперу, пошкодженная фара, люстерка нема. Что я еще не глядел, я маю. Ну, певно ўсё. Заборонено. Атаю, всем раховы. Кліпаніт мурбулінг. Дык у мяне што такое на канале. А ты маеш на ўвазе Денагарод? Ну так, через краіну. Ага. Так, а що пропустив? А, Кенсу 2 разбитых. Ну серйозно? Ну так. Ну, насамрэч свои плюсы, свои минусы от аватарчика. Потому что ну, не страшно, калі голову не помыл, калі фон такі сабе, альбо штось падобнае. Але з мінусаў тое, што моцна навантажвае. Ну і вось не так даўно дадаў магчымасць вырушыць лапкамі, але яно зусім недасканала працуе. Можа якую-нибудь лухту рабіць. Ну, гэта яшчэ добра, насамрэч. Пакуль што. А каб дасканала было, там ака зусім гамон. Рушыў калі на прагульванне я. А, ну, ось, атрымліваецца, бывае. І такое. Так, каралеўства Іркеі, пашкоджаны фары. Рейнарм. Адкуль ён? Хто б казаў, так, абінальная рэле. Алвар Понос. Так, по імя добра ўсё. Прышчэпка адна віда, добра. 25 квітня. Ага. 2 тыдні не прайшло. Яно аўтаматычна пазначае, калі няма збегу. Ага. Добра. Так, нумар пашпарту 5DVW H5. То ўжо дзень скончыўся. UT, добра. 4 лістападу. Добра. 8 траўня, добра. Далей фотонарм. Так. Яго вантаж є? Та ё-моё, ну шо вы, боже, пхаете такие маленькие машины, что есть? Выходь. Не мадру эту дураш, не 2 тярачмену. Так. 2 мяшки цементу, 3 багажу. Так, тип машины. Ё-моё. Микрос 26D. 990 кіляў. Агулам колькі? 1123. Ага. Маса. Регистрацыйны нумар. Да ё-моё. Хеб. 4331 GY. Есть. Так, ну и давайте оглядим стан машины. Рейнарм, колынарм, люстерки йо, бамперы йо, кузов нарм.
Сюда. Так, что пропустил? Сказав, що в повній версії програми може бути краще, але коштує дофіга. Не, ну, ну, гляди, на початку стримінгу так, у мяне была бескаштоўная версія, зараз уже платная. Дофіга ідэальны рух, гэта ідзе за дадатковае усталяванне. Вось тамака капцы. Тамака яшчэ гэта ладаваць трэба, но гэта альбо браслеты некаторыя, якія дазволяць сачыць. Ну, тады няблага будзе менавіта захапляцца рух лапак. А ў ідэале тамака нават нейкі касцюм є. Ну, тамака зусім шалёныя грошы, ну і па тыпу пальцам парушыць. Ну, а якія тут і пальцы ось? Ну, карацей, гэта капцы. З іншым тут трэба думаць. У нас ось ідзе цераз вебку, яно працуе, недасканала, но тым не больш. Штосьці можна ўжо рабіць. Ну так, пасля гэтага пойдзе спаць. Існая пажалкую врацца. Ой. Так. Что? Скольки? Костюм? Ой, не, лепей не пытайся. Гэта лепей не ведаць. Это уже можно адразу набыць і зрабіць 2 стрим ПК сет. Мікрафон нарм набыць. Я маю на увазе які-небудзь менавіта дарагі з аўдыёкарткай. Вось прыблізна так яно каштуе. Так, ідэальны стан. Не тап. Ну, так, вось, мабыць, штосьці падрываць, таму што зараз гэта бета-версія. І потым яшчэ яны, ну, зараз зачыненыя бета ёсць, закрытая бета, руху цела менавіта. Мабыць, гэта неяк дапаможа. Но у ідэале, напэўна, на мой погляд, ім бы дазволіла прасунуць міма менавіта тэхналогію па руху лапак і ўсяго іншага за дапамогай 2 вебак, каб яно неяк сканавала спераду і збоку. Тады б гэта яно б уже не памылялася. Я так лічу. Але яны зрабілі на адно. І калі выява ідзе, ну тупо 2D. А що кидаць? Плюс 300, віншую. Так, ну дзень у нас кончуецца. Ну так, ну это просто скам на грошы, так кажется. Так, теперь еще один насыщенный день на кордоне. Ну я ж кажу, калі б все ж таки зрабілі менавіта аналіз з 2 вебак, яно б, конечно, не навантаживало. Ну, насамрэч, костюм 100% навантаживал бы. Але можна было б дасягчы прыблізна таго ж узроўня. Жыгук пярдзіць.
Miłego Dajnara. Атматуру. Пэўна да палак. Но справа ў тым, што гэтая праграма патрабуе менавіта пэўныя маркі там гэтак далей. Ну, мабыць, канешне, пры жаданні, пры наяўнасці ўсіх вось гэтых тэхнічных ведаў. Не, я лічу, няхай яны ўсё ж таки развіваюць варыянт з вебкамі. Ну, вось Фоксі запусціла босса, я запусціў да наступны дзень. Арган Кундак. Каралеўства Іркеі. Так, гэта наш пацыент. Выходзь. Так, гэта менавіта тэхнічная херня, тамака. Датчыкі, якія захапляюць усё гэта. Арган. Да насамрэч дзень-то доўга не займае, калі не перціся менавіта штосьці прадаваць. Кантрабандыст у нас. Алкаголь везе. Ну, ось контрабандист. Цікаво глядеть. Так, у нас мінус нож. Риган. Ну, калі ты маеш на увазе менавіта пасвечаныя гэты, ну, полоски ўсё гэта, ну тады гэта не тое, бо тады гэта зноў ж таки цераз вебкі ідзе. А тамак, наколькі я ведаю, менавіта датчыкі. Так, ладно, зараз тады гляджу. Так, ці ён? Мансен трекінг, трекеры. Тое. Так, вось гэта можа быць тое. Ну-кась. Аксис. Ну, амаль касцюм. Ось такое. Так, а што там яшчэ ў спісе? Копі. Мне ну вось браслет это. Так, VNC протокол. Что? Так, база мультитрекер. Application. Ну, карацей, ім касцюм, но то бок вось менавіта датчыкі вось такія. А як же рух пальцаў? Дзесьці я тут так бачыў у спісе штосьці падобнае. Дивимося протокол. Transform, message, starter model. Ой, ВВ. Мабуть, прибрали?
Ну, так, гіроскопи, мабуть, і так далі. Скіли. Уф. Ну так, не пальца. Там ти і справа. Мені просто подавалося, там колись пісі було щось, типу, типу, з пальцями. Але щось зараз я не знаходжу. Мабуть, прибрали. Так, нож. Корова живая. Не будем ее расковыривать, когда глядеть. Але, мабуть, я на землі, мабуть, я на замість молока дає спирт? Може, тут контрабанду алкоголю шукає. Ага, так, бачу. М-м-м. Не відкривай корову. Ну, зараз не будем. Але ось коли у пішиню нам тільки так свиня потрапилася, було спокушення відкрити свиню. Ну, насамрэч і треба було, бо це була несапраўдная свиня. Так, усё, вас заарештовано. Що? Люся, дякую. Ну, щось новеньке. Повод наркотик. Котячий, так. Ну, насамрэч, дорослим каточкам варта споживаць. Вас іду. Ароско, варішу. Яшчэ наконт перакладу скілоў, тамака яшчэ могуць быць памылкі з шрыўтамі. Не помню, трэба яшчэ знайсці, ці ёй яно тамака. Так, у рухавіку было і... Да я ж глядзеў тамака і тамак. Ладно. Так, это у нас королевство Иркей, а теперь на пошкодженную фару звертаем увагу. Шолек. З чого? Ну, скіли то, напевно, складали. Так, Дрігон. Скіли треба адшукаць, дзе яны там схаваны. Спадзяюся, далі магчымасць, улічваючы недахопы гэтай праграмы. Так, Севен Эраліев. Добра, навід 5 квітня. Ну, 2 тижні пройшло, добре. Номер пашпорту 3010, ЛДА 8. Так, добре, 10 червня термін діяння, 6 травня дозвіл на виїзд. Машина варила 4х4. Было 4х4, 1580, оно самое. Так, добре. Виходь. Добре.
Ну так, так. Цікаво, справді. Так, ну, 3 мяшка бульбы, я лічу. О, гэта ўжо дазвол на тое, каб праехаць. Так, імя, падаці добра, нумар пашпарту добра, фото. Добра. Накладна добра, тип добра, нумар. Так. HV 9919 EL. Добра. Маса добра. В'їзди добра. Так, стан машини яшчэ глядзім. Люстеркі йо, ліхтары працуюць. Бамперы йо. Кло йо. Да ўсё добра ў яго. Вось, бярэ чалавек бульбу і ўсё, і праязджае, ну. Будь ласка, заязджай. Боса амаль забілі. А багажнік табе закрыць не трэба. А ну як бульбу слямзіць. Ну думай же. DKUA 1, вітаночки, стараліш запрашаем, дякую за фоллоу. Так, Дания. Ага, Тавфік. Ага, ім'я. Об реєстрації, так. По прищепке все добре, номер пашпорту B9 PG 4471. Щось зрідку неяк трапляються помилки з номером пашпорту. Так, термін діяння. Дозвол минулого году. Машина. Завер 53. Чего? А машина-то не тая. Вага не тая. Номер регистраційний. Так, HXE. И номер не той. Привет, бульбу спорте. Так, вантажу нема, добра. Так, что я ще не глядел? Ну, отрымливается стан машины и все. Так, люстерки, пампер, ліхтари, шкло. Ну, стан машины добрый. Ну, все, не проезжаешь. Бульбу не взял, не проехал. Ось так. Разуметь треба, ну. Ну так. Ну, уже і у гульні хутка вечір, тому хутка і скончимо. А що пропустив? А, масу не треба було означати. Ну ти поглянь. Ну ладно, будем ведать. Поло пробитое. І гэты бэкае. Ну ты шо? Пошкодженные фары.
Не, фары ў добрым стане. Так, так. Я паглядаю. Ну, у нас пакуль толькі апошні кантрабандыст застаўся з адной пашкоджанай фары. Так, Давран Мурат. Давран Мурат. Давран Мурат. Давран Мурат. Давран. Ага. Памылка у накладной. З імя. Так. 29 квітня 2 тыдні не прайшло, правила уезду не збягаюцца. Так, іншыя паперы яшчэ дзейнічаюць. Машына варыла 4/4. Так, що здзекуеце? Так, ну зараз зноўку не тая машына. Ну, вагу мне не трэба азначаць, трэба паглядзець менавіта 580, як і патрэбна быць максімальна. Чакай, гэта ж іншая машына, мне трэба знайсці іншую і паглядзець. Ой-ю, якая гэта машына? Гэта Азам 2030. Ну, по масе добра. Регистраційний номер ИБЛ 62 23 ИН. Есть. Подарок коза, распавядзіце, як ваше жыццё? Я записываю. А што яшчэ? А там? Што ён зрабіў? Ну, мы яго заарыштуем. Ладно, ну, насамрэч мы яго не прапусцім просто. Дякую, дякую. Доброго адпачынку. Дякую яшчэ раз, другі месяц. Добраныч. Ну, или так, альбо добранак. Ось. Гарнага дня. Да тихого ранку, ночі. Так, регистраційний номер добра. Номер. Что я не доглядел? Фото. Что вы там с козой нарбили? Тут такое распавядал. Дякую, дякую, дякую вялізна за 10 падарунковых, ёмы. Дякую, вельмі прыемна за такую падтрымку. Так, ой, ага. Я, дарэчы, перарабіў момант вось з хайпацягніком гэтым, каб ён уже з пэўнай затрымкай ішоў. Ось, на жаль, з воламі так не магу зрабіць. Дякую, дякую вялізна шчыра. Шалей. Так, а хто у нас атрымаў? Ю Санчес. Окей. Сярожа атрымаў падпіску. Планета Флаг. Алёнка. Ракахолік. Зеленскі. Там Зеленскі. Дякую, дякую вялізна. Добра, пач. Ох, вельмі прыемна. Рады быў бачыць. Ой. Добра, ціха начуся, я разгубіўся, мячаюсь. Так. Рад. Там донат. Не, но саппоинты уже взлетели. Жаль не там. Яно ж эмотки ідуць, яны ідуць па саппоинтах.
Зараз тамака трэба 115. Чаму, дарэчы, гол аўтаматычна на 125 усталяваўся? Так, эмоц. Ну, тамака насамрэч адна эмотка толькі дадас немаяваная слот. Ну так, 115 поінтаў. Зараз видно. Ой, не туди. Ось яно, бачиш. А, коли ти з телефону. Йома. Ось так. Йома. Ай-яй-яй-яй. Ось так. До речі, у мене тут яшчэ засталіся. Ось такая. Вот такая. По типу не робот. Ну, насамрэч, мне не вельмі падабаецца. А, ёма, яшчэ ось такая. Не, ну... Галоўнае, трошачкі засталося яшчэ і срачкі. Ладно, пафігу. Мабыць, штосьці іншае. Калісьці. Калісьці зробім. Так, у нас тут такая праца. Я просто выбілюся. Дякую яшчэ раз, пане Даркаце. Усё до дзвюх ног. Так, я забыўся, што я рабіў. А гэты мужик усё бэкае. Фото добра. Авантаж добра. Тэрмін дзеяння. Вячэрання. 12 траўня, добра. Ты ж можаш віняльню альбо ламбардку выкарыстоўваць. Так, рэгістрацыйны номер я глядзеў ці не? А, глядзеў. Тут только не збягаецца тып машыны, маса збягаецца. Глядзець, ага, одно пробітае кола. Пары нарм. 2 пробитых кола. О, моточка за край потягник. Прилетела. Ну и мне надо. Так, я зараз отлюструюсь. Ой, я не могу тут здесь. О, что такое, что додали? Бала поки не чекаю. Зразумеў. Так, люстэркі ладно, і ты у нас все равно не проезжаешь через імя, через правила въезда. А чему? 2 тыдні не пройшло. Чому? Ось так. Бульбу не взял. Да. Через это. Правильно, а что я пропустил? Одно окенце разбитое. Да ё-моё! Ну, вы так само непогана моточка. Ну, шчыра кажучы, мне тут такая... через хайпотягнікі ўжо няблага так напхалі моток. Колекція якая. Илио, от самих Сарашта? Фары. Одна разбитая.
Ой, да цягнік заскаміць 100%. Яно ж там штосьці выпадковае дае. Так. Глядзім на контрабанду. Или он мне табурду мене сидіння? Де ти хваляешься за фатэль? Ты зараз можаш у вязніцу патрапіць, калі вязеш, ну только штосьці не тое. Ты ё-моё, ну какого... Фу, нарэшце. Я тамака вам на фатэлю насераў, но это не хвалюйцеся, так трэба. Ну, лепей на Patreon, тому що все ж як виживати треба. А вавёрку, ну, шчыра кажучы, ну, не зусім сумленным гэтым спосабам можна пагуляць вовскую краму, так кажучы. Калі ты яе маеш на ўвазе. Што мне выдаецца, кантрабанды я не маю. У яго я вантаж, так і запішам. Ну, да яе абавязкова дойдем, бо мяне ж самого такая гульня зацікавіла. Я яшчэ трэйлер калі пабачыў, такі, гэта гульня года. А яшчэ памятаеце, выводзіў яшчэ адной гульні года, якая будзе выходзіць, таксама польская, пра сімулятор таннага ремонту. Ось. Ось гэта ж яшчэ гульня года. І, дарэчы, мне потым, калі я заліваў відэо на YouTube, там тая песня, якая ў трэйлеры была, праляцела аўтарскія правы, і там трэба было выдаляць. Да і ты. Ну там паркур, канешне, будзе, ну нічога. Будзем рады. Так. І кудал сауе. Куды ён сауе, я хв. Так, машина. Ёбаный мейнфрейм. Дык YouTube такой магчымасці, пэўна, не дае. Альбо... Ну там ён прапануе з бібліятэкі нейкія можа замяніць. Але, ну, мне ж галоўная, каб гаворка засталася. Так, за гэта. 520, все добре з гэтым. Так, чакай, а чаму я хацеў яму адмовіць? Не хацеў. Игдал Сауе. Это збягаецца, нумар пашпарта. Добра. 27 жовтня. У нас тэрмін дзеяння пашпарту скончыўся. І прышчэпка не тая ад паліэміліту, калі павінна быць ад навіда. Так, вантаж. Кажу 4, коробка мыла 3. Ага. Лишняя коробка мыла. Транспортная накладна. То здымок яго. Тип. Транспорт той. Номер. Где бампер? Где номер? Зух 400. І номер не той. Добре. Так, що там АКПО? 500, добре. Так, нема бамперов абодвух.
Люстерки Йо. На пошкоджене фара. Поле Нарм. Шкло мяне, конечно. А, во. Ледь не проглядел одно шкло. Что за желудя? А, я ж бачу. Кого я бачу? А хто гуляв? Так, вось епік. Я ж бачив його, гэты дэнс. Так, ну добра. Я не приїжджаю. Барасто, Ципка! Крышками. Ну, я бачыў менавіта на стрыму яго, як там ён танчыў гэтай ваёркай. Што я зноўку праглядзеў? Нумар пашпарту? Сур'ёзна? Это всем очередная. Ай, што я магу прамацаваць? Вось не хапляе тут так чагось на прамацоўку, бо ўжо грашэй-то 5000. Не хутка не будзе чаго набываць цікавага. А, чакай, і іх прамацоўваць можна гэтых самых. Настаўнікаў мытнікаў. Ага. Зараз. Та-та-та-та-та. Так, кидало. Це я пройду? Ви не проти? Та-та-та-та. Єбать. Ну, До речі, тут були б шалі. це я пройду? Ви не проти? Не, ну гэты момант я ўжо мог і не бачыць. Я ж не ўвесь стрым глядзеў. Давайте кватэру набудзем. Так, што яшчэ? Вязня перавозіць. Ладно. Все. Пойдем, напэўна. Адчуваць. Гэта мы ўжо 4 шагі можам шагу зрабіць у сярэдзіне. Кожным прамацаваннем все больш прасторы. Ну, на жаль, гэта ўжо максімальнае. На мінулым 3, ну, праз мінулым 2, дагэтуль. З аднаго боку. А вось хавае, дарэчы, добрае пытанне. Ніхто не хоча з'язджаць за Карыстан. Вось так, вось чаму. Стул можна перасунуць. І що гэта? Гэта па тыпу эратычны плакат ці што? Добрая грудка.
Ой, а я хаваю, до речі, який вигляд це зробити на ваверку. Можливо, дзвінок. Я сподіваюся, гульня заховалася. Ё-моё, ну я ж скончивать хотел, но не настал новый день. И на сярод ночи вытягнули меня с ложика. Так у мене ж вухи, які її, а які ж мені товар... А, місце закрилось кілька років тому, так що справа тим більш підозріла. Їдь туди і перевір, що там відбувається. Покинути мотель. А. Ну, ось все ж таки недаремно на мапі було значене. Ну ладно, і недалеко. Так гэта ж скрипти гульні, я нічого не зроблю. Чи за все зараз прийдеться битися? Поб'ємося, а потім чивать. Ну, зато я певно по скриптах час не йде гульнявий. І буде ноч протягуватися. Так, набої у мені. Випустіть мене, я все одно нічого не скажу. Знайдіть вхід до будинку. Ой, а након смачно есть, я напевно я скажу, я помилився з гэтым. Злече? Ну просто чомусь вельми захотілося. Ну так, ее крихо. Я контрабанду не виклав. Так, треба в машину скласти хоча б. Ну, погляжу. Напевно, треба буде пожар. Ну не спрацював. Як ЄРТ-лайну працює? А, не, я не виклав, я это... Не, ну насамрэч я не выклаў. Ты что нікого не выкатал? Просто гэта за гэтыя 2 дні точно збіралі контрабанды. Так, я його заблаговоняв, тікаємо. Заблаговоняв. Йома, там оказонку зеленоток. Я. Ти що робите? Не вирішив їх користувати. Ну, покушают клипы это. Не ведися. Не треба.
Що ж пулі було? І тікати. А, я думав, ти зараз покусишся на это... на танцов. Ема, ну, гляди. Ось так. Провокують мене. Беру огонь на себе. Ні за що. А, треба було обиходити. Курка! Свободний мено! Курка? Свободне мено? Що? Курка! Свободний мено! Якая курка? Что ты верзишь? Нічого не ведаю, у мяне лутинг. Я чув, што ён штосьці пра курку каже. Свободний мено! Ви весь час. ПВ, ну все будут стримить сталкера. Честно говоря, за Беранкова хотели передать ему кривавому чеху. Мене звуть Петр Кавка, я помічник міністра внутрішніх справ. Повстанці вже деякий час полюють на мене. Вони знають, що мені відомо подробиці нападів на їхні схованки. Швидше, розв'яжи мене і ходімо звідси, вони скоро повернуться. Так. Ну, ми ж за кривавий кулак. Що ти робиш, дурні? Не залишай мене тут, допоможіть. Ну так, тихо недалекі. Виходиш з будинку, ти ще чуєш благальні крики політика. Здивовані ситуацією, повстанці захоплюють сина чиновника і швидко залишають готель. У своєму звіті ти описуєш перестрілку з Дмитрія Беранкова, але свідомо приховуєш викрадення Кавки. Но я подозреваю, что он уже больше ничего не розповідає. Без вида удержал. Так. Так. Икаем. Рейтинга. Так, кулеметные клады пока что. Йому ще віти набої треба викласти. Ось так. Так, а в'язні у нас є? А, є. Ну, сядіть. Добранчик, кажуть. Не передала. Так, ну все, зараз гульня докладно заховалася. Тепер пішли відпочивати. Прокидайся, товаришу. Попереду ще один чудовий день використання. А, у нас там, конечно, один контрабандист, ну, то бок эта хваля еще не скончилась. Ой, все. Так. Ну,
Напевно, поїдемо до Тукарса. Я досі не ведаю, як слушний нік читати. Арканістанською. А я ж не ведаю Арканістан. Тут такої прикладів нема. Я ж тільки на бок. Йома! Вітаночки, Тукарс. Дякую, Еліза, за рейд. Справа в тим, що я зараз збирався тобі рейд дати. Отримується поспів Росії. Дякую, що це робить. Ось, ми крику загулялись у контрабанд поліс. І вже треба було йти відпочивати. Вітанки рейдерам. Дякую за фоллоу Акрил. Рефлекс. Дякую, сердечно пошли. Боже, щось мені вже зовсім там поплила. Так, велик. Та треба. Я і так графік зруйнував насамрэч. Ну, у мяне атрымалася выправіць яго 10 амаль на тыдзень ці на 2 нават. Вось. А потым усё як звычайна пайшла. По аднаму месцу. Так, ну атрымліваецца мне цяпер трэба рабіць рейд у іншым месцы. Я ўжо ўсё. Ну, насамрэч я яшчэ зараз крыху жалудак ужо так страўнік не вельмі сябе пачувае, бо ў мяне тут така цукар у крыві упаў, трэба было чагосьці зжэрці, а я захацеў лечь. Я нажэрся лечь. Гэта была не вельмі добрая думка. Ну, можам, канешне, яшчэ дзень гуляць. Ну, то такое. Я уже не вельмі такі. Таму я вельмі выбачаю, зараз будзе рейд пасля рейду. Ага. Ну, это вось скилл здаецца. Ну, я насамрэч хутка там это пажэр. Через той цукар. Больш за палову банкі гэтага леша зжэр. Вось цераз гэта ў мяне страўнік зараз не вельмі добра сябе чуе. Ой, а куды ж перайсці-то? Вы, мабыць, кудысьці хочаце да кагосьці пэўнага пайсці? У складзіку нікога няма. Мабыць, я прапановую. Бо я тут так вас не пацешу ўжо. Так, кто у нас ём? Так, стрим, як хтосьці спіць. Тут... О, хтось у Слант гуляє.
Ось я, до речі, зараз поглядів у пошуку і ось, і якраз таки на контрі гэтага і думав. Посылка некая неслушная. Того стримера, який зараз Silent Hill стрімить. Тому я вибачаю, зараз буде... Ой, я якусь посилку закину. Вельми вибачаюсь, тому зараз буде після рейду. Дякую, що за рейд. Дякую за фолловер. Ось. Так. Всім, хто був. Боже, что ж мне так колбасить-то? Так, коли гульню выключишь, что будет? Что так процессор уже не утрамляет? 100%. Что еще? А чому? Боже, ну треба щось робити. Ось. Як так? Ой. Почухався заяц. Ось, увечары, мабуть, сапна таку притягнем, альбо вальхі, буде швидше, колькі ви яго не гулялі. Ну, це бачно. Ну, каб змяніць працэсар, гэта трэба насамрэч ужо змяніць базу, ну, то бок материнскую плату по-добраму. Потому что тут такой у меня чипсет, ну, на моцный процессор, ну, такое себе. Ocean, please. А, сюжет. Это что ты сюжет? Ладно, все. Всем добра ночь.